Добрий вечір, шановна громада, добрий вечір, шановні гості, експерти, що зібралися в нашій студії, як завжди, по четвергах о 19.30 на програмі «Контраргумент», щоб взяти участь в обговоренні найважливіших програм нашого життя. І сьогоднішня тема, я впевнений, втім, як і практично усі наші теми, нікого не лишить байдужим, адже говоритимемо сьогодні про стосунки армії та суспільства. Якщо трохи вужче, то будемо говорити про проблеми демобілізованих здебільшого, втім, не тільки про них, адже дуже багато говорилося і про призов, і зараз ми знову ж таки про нього поговоримо. Говорилося про те, чим допомагає суспільство армії, і, звичайно, ми будемо говорити і про це. Втім, дуже важливо, мені здається, поговорити про те, що зустрічає людей тут, коли вони приходять з передової. Звичайно, перш за все, це квіти, перш за все, це обійми, це поздоровлення. А як потім складається їх буденне життя? Про це дуже цікаво поговорити і дуже важливо поговорити з людьми, які знаються на цій темі. А ці люди, які зібралися в нашій студії, повірте, є експертами у цьому питанні, просто досконалими. Але перш ніж перейти до представлення наших гостей і експертів, я хотів би, як вже стало нашою традицією, дати певний камертон, який задасть тон усій нашій програмі. Будь ласка. Отождествляю со всеми этими ребятами, которые воюют. Он стоит с автоматом на полигоне, он в Национальной гвардии. И поэтому я как мать, они мне все как дети. И я очень хочу, чтобы они все были живы, чтобы скорее все это закончилось. Просто усвідомлюю, що у нас тут все тихо і спокійно завдяки тому, що ці хлопці зараз ризикують там своїм життям і здоров'ям. Тому їм велика подяка, хоча б щось найменше для них зробити, хоча б морально. Солдат кто-то может победить? Нет, никто. А почему? Потому что они самые сильные. Произошло сейчас в эту минуту. Больше слов в комментарии нет. А вы как вам? Я приготовила шоколадку для всех наших солдатов. Сгинуть наши воинки. Як роса на сонці, запалюєм і ми, браття, у своїй сторонці. Отже, є сьогодні герої в нашій студії в програмі «Контраргумент». Доброго вечора нашим телеглядачам, гостям, експертам, які цей вечір проведуть із нами. І настав час представити саме наших гостей і також портрети візитівки, які ми підготували. Про них теж покажемо. Сергій Танасов, учасник антитерористичної операції, голова громадського об'єднання «Спілка військовослужбовців». Далі візитівка про вас. Обличчя Сергія Танасова стало відомим у світі завдяки кореспонденту газети «Лос-Анджелес Таймс» в Москві Сергію Лойко.
Саме він увічнив трагічні і буденні події в Донецькому аеропорту, котрі тоді захищали Сергій Танасов та його однополчани 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Був двічі поранений, але щоразу повертався в бій. Сьогодні очолює спілку військовослужбовців, створену для захисту прав та інтересів бійців і демобілізованих. Сергій впевнений, що в разі загострення ситуації на Донбасі наші військові вже не відступлять. Водночас він вважає, що конфлікт вщухне вже цього року. І ще один гість в нашій студії сьогодні – це Олег Іванов, демобілізований директор будинку дитячої та юнацької творчості Заводського району міста Миколаєва. Вітаємо вас і дякуємо, що цього вечора з нами. Візитівка про вас далі. Олег Іванов, 1978 року народження, має дві вищі освіти – учитель історії і правознавства, а також економіст з фінансової роботи. Можливо, завдяки правознавчій спеціалізації потрапив до органів внутрішніх справ, в яких пропрацював 2 роки, потім у комерційних структурах. З 2009 року керує будинком дитячої та юнацької творчості Заводського району Миколаєва. З червня 2014 по червень 2015 року проходив службу в Збройних силах України. Лейтенант, офіцер з цивільно-військових відносин. Отже, Юрій Дячук, заступник начальника управління охорони здоров'я, теж гість сьогодні в нашій студії. Далі портрет, візитівка про вас. Юрію Дячуку 45 років. Як свідчить його сторінка у Фейсбуці, закінчив Котляревську середню школу, Тернопільський державний медичний університет за спеціальністю травматологія-ортопедія. В хроніці на тому ж Фейсбуці здебільшого повідомлення на професійну тематику. Посада – заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. І далі настав час для представлення наших гостей, наших експертів та журналістів. Віктор Сюрченко, учасник антитерористичної операції «Демобілізований». Вітаємо вас в нашій студії сьогодні. Поруч із ним Дмитро Дубовий, учасник АТО «Демобілізований». Вам також доброго вечора. Ігор Павлов, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Магістраль Юг» в нашій студії сьогодні теж знаходиться. Любов Бєлкіна, заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Вітаємо вас. Меланія Ракоча, сільський голова села Улянівка Миколаївського району. Доброго вечора. Ігор Пох, журналіст та публіцист. Також наш гість. І Олександра Фінькова, психолог. Доброго вечора. Ще одна гостя наша – Таміла Сербульова, заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Отже, шановна громадо, представлення закінчено. Зрозуміло, хто сьогодні бере участь у нашій дискусії. Я нагадую, що за півгодини ви побачите на екранах своїх телевізорів телефони, за якими зможете зателефонувати в нашу студію і таким чином безпосередньо взяти участь в нашій програмі. А перш ніж перейти до першого сюжету, вже сюжету, який ми обговоритимо, я хочу за, знову ж таки, нашою усталеною традицією дати по одній хвилині нашим гостям, щоб вони окреслили те, що найбільше хвилює вас в рамках нашої програми, про що ви найбільше хотіли б розповісти. Я впевнений, що так само, як і той сюжет, який ми бачили спочатку, ваше розуміння цієї теми, адже ви люди, які безпосередньо з цим стикаються, дасть нам певний напрямок. Будь ласка, Сергій. Не знаю. Найбільша більша проблема – це зараз нова волна мобілізації. К сожалению, вже люди не так охотно йдуть в ряды вооруженных сил. Вот. И в воскресенье был на присяге у морской пехоты 36-й бригады на широком лане. К сожалению, в очередной раз столкнулся с проблемой алкоголизма. Вот. И в частности, будут вопросы по селу Ульяновка, вот, который, насколько я знаю, губернатор запретил продавать людям в форме алкоголь. Вот. А там продают. Для этого Мелания Николаевна на нашей программе. Да, мы поговорим на эту тему. Вот, 2 недели назад вернулся от своих ребят 79-й бригады. В 1-м и 2-м батальоне был там на Донбассе.
Вот. Там, конечно, тенденция мне приятно удивила. Я там 3 недели не был. Вот. Через 3 недели, получается, было одну поездку. Через 3 недели приехали. И вот отношение местного населения к украинским войскам поменялось в корень. Так как уже намного теплее отношения. Даже девочки выше банка. Ну, не стоит так смеяться, стоит просто съездить и посмотреть. А я что, там был уже? Ну, это я думаю, что на самом деле, Виктор, где-то, наверное, просто таким образом выражает, в общем-то, свою радость от того, что так поменялась ситуация. Да. В принципе, отношения стали теплее и, ну, что радует. Потихоньку налаживаются все такие, скажем, несостыковки со стороны государства, потихонечку, там, шаг за шагом пытаемся там, где-то отписывать, просить, и потихоньку меняется. Так, в частности, было и за боевые деньги, вот, за водяное. После встречи с Порошенко он сам не знал. Ну, деньги пришли, все-таки дошли. И даже демобилизированным уже дали. Это потом поговорим. Я вот расскажу, к примеру. Да. По образованию там немножко не получилось так, как хотелось. Там Министерство образования немножко свое видение включило этого вопроса. И, скажем, не все так гладко, как хотелось. Хорошо, мы будем... Сергей, конечно, давайте вот ограничимся стартовой минутой, а дальше мы будем говорить. Олег, пожалуйста. Ой. Доброго дня. Рады бачити старых знакомых, еще більш нових. Всі здорові, живі. Дай Бог. І не дальше. У розрізі цього питання, мабуть, для мене, з моєї точки зору, найважливіше питання було в тому, що поділили суспільство на біла кость і не дуже біла. Тобто, чомусь, ну, зі свого досвіду кажу, бо коли я прийшов у 19-й ТРО, неоднозначне було ставлення, не розуміли. Я не фаховий військовий, так, я доброволець, і я не підпадав там під... Тобто людина, яка працює, там, людина, у котрої є діти, там, Корінний Миколаєвець, вони не могли, може, думали, це як зараз можна там піар, там, заробляти собі балочки. Я кажу не про те, що я там произвел фурор. Ні, я кажу про те, що для людей це було якось дивно і нонсенс. Тобто я кажу про те, що ми кажемо, де вертаємося, да, до хлопців-депутатів, вертаємося до кандидатів, да, шуткували лейтмотив цієї розмови «Опозиція на позиції» і з хлопцями з 79-ї якраз у тих місцях, де розливали спиртні напої, і теж там з хлопцями балакаємо. Так, спочатку на підвищених, а потім я кажу хлопцям: добре, який девіз десантників? Ніхто крім нас. Я кажу, а якщо у людини девіз «ніхто крім мене», відчуваєте різницю? І дуже хочу, я не пам'ятаю, як звати, не познайомились ближче, але дуже дякую тим хлопцям, що до них дійшло, і вони зрозуміли, що я мав на увазі. Тобто, що якщо людина чогось прагне, і прагне цього чесно, відкрито, то це бачать і відчувають. І ота проблема в армії, що не відчували особовий склад, не відчував цього від командування і від офіцерів. Вони не були впевнені ні в чому на той момент. І дуже хочу сказати за відвагу, що взяли на себе відповідальність ті люди. Помилки робили усі, бо був хаос, був всі на емоціях, але ж все-таки, як би там не було, тим людям, котрі брали на себе відповідальність, командири, начальники, я не к тому, що я хочу сказати, що хтось хороший, я не хочу, щоб ми переходили, що хтось поганий, а хтось хороший, чи я хороший, чи він хороший. Ні, кожен робив скільки міг, і судячи зі свого світогляду, так, хтось віддавав, якась бабуся віддавала останні 20 гривень, а якийсь прапорщик посилав смс-ки на номер 565, да, зливши горючку і посилав.
Дякую, Олеже. Юрій Климович, ви людина, принаймні, у цьому контексті не військова, а втім, кому як не медикам розповідати про те, як зустрічають ті, хто приходить з передової? Або дякувати Богові живим та неушкодженим, або ураненим. І я дуже багато чув нарікань, ну, принаймні, ось на самому початку, коли всі ми виявилися не готовими. Зараз взагалі цікаво, так, я нещодавно розмовляю з людьми, кажуть, знаєте, що до війни було. І я так думаю, тобто, ну, спочатку так воно якось, ну шкода вони там, в 40-му році. Да? А тут виявляється, що це мається на увазі те, що було рік тому. Тобто ми взагалі якось не розуміємо, що епоха взагалі змінилася, все змінилося. Я сьогодні вичитав цікаву таку фразу про те, що якщо 1.5-2 роки тому українця можна було образити, назвавши його жадним хахлом, то відтепер він просто вчепиться в морду, якщо почує тільки натяк про обратні народи. Хто міг би так подумати, що так все зміниться? І тому, звичайно, на початку медицина була не готова. Що зараз? Ну, я вам хочу що сказати. Основне завдання медицини – це збереження, скоріше, відновлення здоров'я тих учасників АТО, які вернулися в Миколаївську область. Ну, хочу сказати, що перше – все-таки допомога медична і важкі пацієнти, вони попадають в мережу закладів охорони здоров'я Міністерства оборони. До нас, звичайно, попадають лише вже з наслідками цих травм після лікування в окружних госпіталях, але такі пацієнти є і для забезпечення їх медичною допомогою. Основним таким закладом у нас в області, центр, можна сказати, де є єдине вікно, це є госпіталь ветеранів війни. Я думаю, хто був, той знає, що у нас там є центр реабілітації, були додатково введені посади психологів в штат, чого не було до цього раніше в госпіталі ветеранів війни. Було виділені кошти з обласного бюджету для дооснащення даного закладу саме медичними апаратурою для проведення реабілітації. Тому що ветерани війни, те, що були 41-45 роки, це одні ветерани, а це люди молоді, вони потребують відновлення свого фізичного здоров'я і все інше. Також, якщо ви чули, вже було доручення губернатора нашого, що відкриття палат для учасників АТО не в кожному лікувальному закладі. На сьогоднішній день виділяються кошти, їх покращують їхні побутові перебування. Я думаю, це питання теж буде вирішено. Звичайно, є проблема особливо з психологічною реабілітацією. На жаль, в закладах охорони здоров'я, таких як психологів, не передбачені штатні посади медиків. Дуже мало медичних психологів саме. В закладах охорони здоров'я повинні працювати тільки медичні психологи. А в нас їх в області двоє або троє всього лиш. Але разом з тим, до госпіталю ветеранів ми залучаємо волонтерські організації, до нас приходять волонтери і надають цю психологічну допомогу. Я вважаю, що кожна людина, яка побувала там, потребує тієї чи іншої міри якоїсь психологічної допомоги, але є випадки за весь період проведення АТО у нас до психіатричної лікарні, через психіатричну лікарню номер 1 пройшло 120 осіб. І це люди не просто з легкими порушеннями психічного здоров'я, але й з тяжкими травмами саме психічного здоров'я. В цьому є проблема, в цьому наші медики займаються. Проводяться семінари на рівні Міністерства охорони здоров'я саме для психологів. Наші спеціалісти їздять і займаються цією проблемою. Ну, в цілому є в нас проблема, виникають при встановленні групи інвалідності особам, які були учасниками АТО. Ну, тут основна проблема, що стан здоров'я і висновки, які отримує наша медико-експертна комісія, висновки саме військових лікувальних комісій, які дають особам, які мають військове звання, не співпадають і є конфлікти саме між учасниками АТО і нашими комісіями. Ну, ці питання, в принципі, рішаються за весь період АТО. У нас вже пройшли освідчення і отримали групу інвалідності 63 особи на сьогоднішній день. Дякую, Юрій Климович. Ми знову ж таки продовжимо. Я хотів би все ж таки поговорити ось ще про що. Про що, так би мовити, ми з таких пазлів певних складаємо нашу програму, і кожен з них, напевно, є важливим. Проблема
мобілізації, проблема демобілізації пов'язані, адже неможливо здійснити ротацію, якщо не виконується план по мобілізації. І якщо раніше дуже багато було добровольців, дуже багато, навіть там, наскільки пам'ятаю, третя хвиля мобілізації була перевиконана на 3%, на 8 навіть, то зараз йде тотальний недобір. Ось цитата з заступника Миколаївського військового комісара Олександра Жолодя. До завершення шостої хвилі мобілізації залишився тиждень, а Миколаївщина виконала мобілізаційний план лише на 46%. Чому так відбувається? Можливо, проблеми того, що люди не хочуть йти в армію, полягають в тому, що щось не так в армії. Я нещодавно розмовляв із заступником командувача військових сил, Збройних сил України з бойової підготовки. Військово-морських сил України. І він каже, що про що казати? Я був в Америці, я бачив, як там ставляться до військових. Ну, це просто тотальна якась шана. Каже, нас побачили просто, що ми стрижені коротко. Підійшло, нас кажуть, ви військові? Він каже, так, але ми з України. Немає ніякого значення, ви військові, для вас усе, будь ласка, тобто весь комфорт, все безкоштовно, ви військові. Каже, літак підлітає до військової бази, командир літака каже, ми вітаємо і дякуємо присутнім на цьому борту людям, які захищають нашу країну, будь-де, люди, яким ми завдячуємо нашим миром. Тобто, це, каже, якийсь культ військових в Америці. І зараз про що можна казати, якщо створюється поліція? Він каже, люди отримують нову форму, 10 тисяч зарплатні, нормальні, навіть просто теплічні умови. Звичайно, якщо людина звільниться з армії, то вона піде в поліцію, вона не піде в контрактну армію, де проблем вистачає і де вбивають. Тобто, як підняти престиж армії? Що зробити для того, щоб люди не бігали від мобілізації, а справді розуміли, що це є їх довг, що вони мають захищати свою країну, принаймні під час війни. Звичайно, не усі готові пов'язати своє життя, але Сергій життя з армією назавжди. Втім, Сергій на брифінгу, який проходив у облдержадміністрації, сказав дуже правильну річ. Війна закінчиться, і що ви казатимете вашим дітям та внукам? Що ви робили, щоб захистити нашу країну? Давайте подивимось сюжет про брифінг, який військові проводили в облдержадміністрації, і поговоримо про те, що ж таки справді відбувається, чому у нас такі показники по мобілізації. Будь ласка. За 5 попередніх хвиль на Миколаївщині було призвані до лав Збройних сил України близько 11 тисяч осіб. Плани мобілізації, які перед нами ставило наше правительство, вищестоящі штаби, воєнкомати Миколаївської області виконували слідуючим образом. Перша і друга хвиля 100%, третя хвиля 103%, четверта хвиля 89%, п'ята хвиля 86%. Середній процент виконання за 5 хвиль мобілізації 96%. На обліку у миколаївських комісаріатах перебувають більше 70 тисяч військовозобов'язаних. Це чоловіки, котрі згідно із законом мають виконувати свій військовий обов'язок. Где ще 60 тисяч? 11 тисяч ми призвали, на учеті стоїть 70 тисяч. Где ще 60 тисяч здорових мужчин, які готові виконувати свій воїнський долг? Отвечаю, значить, всяческим образом пытаюсь уклонитися від мобілізації, від виконання свого долгу. Как более 10,5 тысяч на сегодняшний день находятся в розыске, документы поданы. 6,5 тысяч осіб відмовилися взяти повістки у співробітників військкоматів. 11 тисяч призовників визнані непридатними для проходження служби через стан здоров'я. Шоста хвиля мобілізації покликана замінити військових, котрі відправились у зону АТО під час третьої хвилі. Тоді, згідно з планом, від нашої області призивались 2 тисячі осіб. Зараз план, який виконано менш ніж наполовину, складає 1,5 тисячі призовників. Путем нехитрих подсчетов мы можем прийти к выводу, что 1000 парней, которые мы от Николаева отправили в армию в прошлом году, просто не будут демобилизированы, если мы не выполним план на 100%. Они с честью на протяжении года выполняли свой долг. Многие из них в зоне проведения антитеррористической операции, как в летнюю кампанию, как в Донецкий аэропорт,
Іловайськ, Дебальцево і так далі. На брифінгу були присутні демобілізовані бійці. Сергій Макаров до війни був бізнесменом. Коли цілісність України опинилася в небезпеці, чоловік не вагався й долі секунди. Пішов служити під час першого призову в березні минулого року. Навіть після поранення повернувся на фронт. Усім, хто ухиляється від свого чоловічого обов'язку, каже наступне. Патріотизм зміряється не кількістю флажків в машині, або там, вишиванками міряється, у кого дорожче. Или да, тот и круче, тот больше патриот. Нет. Патриотизм измеряется тем, что на данный момент защищаешь ты свою родину или отсиживаешься дома. Патриотизм проявляется вот там, сейчас, где стоят наши ребята. Легендарний захисник Донецького аеропорту Миколаєвець Сергій Танасов також через засоби масової інформації нагадав усім, хто зараз ухиляється від основного чоловічого обов'язку, що війна не може тривати вічно і для всіх настане час відповісти на незручні запитання. Війна закінчиться і діти будуть задавати питання. Папа, дядя, а що ти зробив, що ти робив, коли була війна? Не стыдно ли будет потом посмотреть в глаза этим детям? Отже, будь ласка, давайте нарешті дамо слово нашим експертам. Звичайно, гості, як завжди, також мають висловлювати свої думки, як тільки вони побажають. Це необхідно. Панове, є проблема. Є, звичайно, проблема зі зривом. Ну, фактично, якщо не зривом, то принаймні з великими проблемами, з великим недобором по мобілізації. А це, звичайно, просто тягне за собою проблеми, що люди не будуть вчасно повернуті додому. Чому так відбувається? Ми пам'ятаємо усі цей підйом рік тому. Що відбувається зараз? Чому це так? Будь ласка, хто? Можна? Ну, хотів би сказати о тому, що здесь, в тилу, бытует мнение о том, что война якобы выгодна, и мне кажется, внутри, якобы, что это не патриотическая война. Я считаю, что распространяют это враги. Да, что это коммерция, безусловно, да. Поэтому это, ну, это не потому, что люди не хотят защищать свою родину, а потому что здесь хорошо, удачно работает пропаганда таким образом. Вот. И, допустим, 25 березня, когда прошлого года была проведена мобилизация в тот раз, то я вам хочу сказать о том, что касаемо того, что вы говорили, Сергей, выпивки, да, все зависит от командования. То есть какой командир, то, ну, о чем вы говорите? У нас не было этого. Наш командир нашел у людей, которые хотели выпить, 3 бутылки водки, этими Курахова, этими 3 бутылки водками написал «Слава Украине». И никто после этого не пил. И личный состав заботился о том, что мы гражданские. Личный состав, наши сослуживцы, все, мы контролировали один у одного. И знали, кто пьет, а кто не пьет. Правильно, ребят. Но первый фактор, что вы уже служили не один месяц. А я сейчас говорю за учебки, за первый месяц КМБ, который люди проходят подготовки на широком плане и на остальных полигонах. Командир. Давайте послушаем Миланию Николаевну. У нее наболело. Она с широкого лана. Мы с ней познакомились, когда я совершенно по другой программе. То есть рядом там широком, да. Полигон, да, 300 метров от нас. Ну, я хочу 300. Сказать, что вы вот, можно сказать, там находитесь, да? Вы вот, знаете, вот я погоджуюся и с попередним выступающим, потому что у нас тоже хлопцы мобилизовываются и до села 500 метров. Але вони призвалися у січні місяці і тільки на Пасху перший раз на один день його відпустили. Другий з Червоного поля, вчора з ним говорю, він отут, зараз його в відпуск на 10 днів відпустили, і якраз ротація. Прийшли солдати, мається з його частини, а він начебто Гайсен, номер я зараз не пам'ятаю, десь і звідти. Кажу, Саша, ну поясни, я тебе бачила, ми у квітні місяці наводили порядок. Ти прийшов з хлопчиною. Да, командир відпустив, тому що він не знає, де знаходиться почта. А йому срочно потрібно було отримати перевод. Тому в більшості випадків, да, дійсно, я погоджуюся, винні вони. Як же ж оцей випадок? Ви, мабуть, всі знаєте, коли в листопаді місяці, 28-ма Чебанська, убили солдата. Наші.
я скажу виродки, іначе не назву, місцеві. 5 днів чоловіка немає. Я в понеділок сказала, нема середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. Їхала на нараду, кажу господарю, подивіться, там, кажуть, роздіти рядом форма. Все залежить від того, якщо ви 79-й, в нас до 79-ї претензій немає. Вони стоять у нас на полігоні, ми їх не бачимо. Ви розумієте? Все залежить від того. Ну якщо, ви розумієте, ось зовсім недавно вони нам допомагають, ми допомагаємо. Весна прийшла, роботи в дошкільному закладі. Приходять хлопці, не всі. Я от вислів такий чула, аватари, так? Начебто, да-да-да-да. Це по Ульянівці гуляє цей вислів. Але вибачте, серед них є вільний час. Вони прийшли з завідуючої ДНЗ, в нас прекрасний садик, якщо ви в Ульянівці були. Вони приходять, допомагають. Мені за селом потрібна була робота. Я зараз хочу сказати Первомайськ, він сам з Вінниці призивався, Макаренко Анатолій Трофимович. Він взяв хлопці, потрібно було там копати в цьому, в колодцях. Він узяв ті, що пройшли АТО, другі отакі, які ми словом називали, проходили і сміялись. Люди, які прийшли за то, вони нам допомагають. І я зараз хочу Анатолію Трохимовичу спасіба. Він сам лейтенант, 56 років, доброволець, з Вінниці, але служить в Первомайську. Зараз їхні хлопці, вони були у нас на полігоні, як ви, ну, учебка, так по-простому називаємо ми. Но все залежить, я вважаю. Ну чому? Скільки наших хлопців призивалося, я ж тільки декількох назвала. Вони ніхто додому не приходив. 500 метрів. 500 метрів. Чому їх? І це не хлопці приходили 20 років, їм 30, 40 років. Але їх немає. Другий випадок хочу навести. Доброволець 9 січня. Хлопчина, ну, випивав, з дружиною розійшовся, прийшов і каже, Мила Ніколаївна, Осіпов Олег, відправте мене. Я кажу, Олежа, що ти там будеш робити? Ви за мене червоніть не будете. Ось недавно, теж під Маріуполем, йому дали 10 днів, він був в Житомирі, ну, навчання проходив. Потім просить, відправте в 79-ту. Ну, допомогли він. І чому людина, яка дійсно, казалось би, вела такий, таке життя, попавши до вас в 79-ту, і прийшов на 10 днів і каже мені, перше приходить кожен день, і сьогодні він мені телефонував, дякує за те, що ми його відправили. Каже, закінчиться, рік, його на рік узяли, я піду на слідуючий, якщо війна не закінчиться. Але якщо б я робив там таке, це мене б, ну як, ну не на вахту, як по-вашому, ну не дезертиром, я не знаю. Чи обстріла голим. Ви розумієте? Каже, нас би всіх пересадили, якби ми 79-та таке робили. Ну, тобто 79-ті, вони справді є традиції. Там просто сложилися такі стягу, які... Вислушайте, пожалуйста, меня. У нього був такий? Вислушайте, пожалуйста, меня. 79-та, я вам скажу так. Это часть, которая выполняла одни из самых сложных задач вообще в зоне АТО. Вот. И в которой сейчас очень сильный костяк. Первый фактор, это очень много... на начало АТО сержантов и офицеров и солдат, браво, которые прошли с апреля, за границу. Браво. Мы были в миссиях. Это большой опыт. Мы работали с разными армиями мира. И с американцами работали, и с поляками работали, где настолько там не носило. Вот. И когда уже АТО началось, то уже в голове хотя бы был у этого костяка. А эти люди были на командных посадах, и они смогли не допустить балагана в собственных подразделениях. Понимаете? Было немножко, но оно все потихонечку отсеивалось. Я вам назву, вони теж в нас і вони були. Вони в нас шкоди не робили. 95-та, та я не можу. Ваня Миколаївна, давайте тоді, будь ласка. І дуже багато. Що взагалі відбувається? Тобто ви кажете, ті добрі, а ті якісь там погані. То давайте вже, є справді. Во-первых, ви говорите так. За 28-ю. Там була дуже сильно кадрирована часть. Там більшість офіцерів, сержант і солдат призваны з гражданки. А люди, які призвали з гражданки, вы, ну, не надо говорить, что там в 79-ю берут хороших, а в 28-ю они алкоголиков. Тут... Нет. Всех берут одинаково. Одинаково, да. Всех соседей ваших, те люди, с которыми да. Вы ездили в маршрутке, ходили в школы.
Просто в одной части немножко задачи посложнее, и человеку вдавливают с первых дней, что пить плохо, потому что можно умереть от не обезболившись, если будет ранение. Человек, который выпил, обезболивающий не работает, человек может умереть от болевого шока. А где-то задачи послабее, где-то жизнь, повеселее. Да и сосуды. Вы знаете, я тільки хочу сказать, что військові, наши приватные підприємці. За Ульяновку, я могу сказать, что мне волонтеры жаловались. Говорят, заходим купить воды, стоят военные, говорят, в форме, продайте водки. Она говорит, эту водку не берите, купите коньяк. Это я вот этими глазами, ушами я хочу слышал. Виступити, да, будь ласка, будь ласка. Я хочу виступити не то, щоб на захист жителів Улянівки, але я хочу поспівчувати, по-перше, бо там пройшло через Шерлан дуже багато різних частин, з'єднань, і тому люди, котрі вони навіть не будуть служити разом, вони отак мобілізовані з пунктів приїхали, тобто не всі частини були ті, котрі приїжджали з частин на бойове злагодження. Були просто, вони приходили як учебку первоначалку. По-перше. По-друге, щодо людей і підприємців. За досвід два рази Шерлана у нашому батальйоні не було такого, щоб виникли суперечки, щоб пропали речі. Було таке, що там напивалися хлопці, що вже не могли, ми казали, устали. Так? То нам телефонували, завжди був в магазині, в участкове. Ми дуже там помінявся, у вас був якраз участковий, і дуже людині було тяжко. Я по голосу його так видно вже закалібали цими дзвонками. І дрожащим голосом, він, що там? Я, не переживайте, кажу, все добре. Люди відносяться з поніманням, дуже чемно, дуже толерантно. Хоч, мабуть, і половина не розуміє, да, значення слова толерантне, хоча всі його так люблять употребляти, що, мабуть, і всі, хто його употребляє, не знають його значення. Ну, не суть, це ремарка. Я кажу тому, що люди теж, вони, будучи цивільними, вони по-своєму теж служать. Чому? Бо бачать, що того не вистачає рубля там доїхати, чи бачать, що... вони не кидають людей. Олеже, я все ж таки хочу сказати... Допомагала людина, робила хлопцям... Ми якось, знаєте, кожен каже про свій біль та про свій власний досвід. І це зрозуміло. Це суб'єктивно складується якась об'єктивна картина. Втім, ось чому, здається, є 79-та, є добрий приклад, так? 80-та, ви кажете, так? Є, знову ж таки, ситуації, про які мені Мелані Миколаївна розповідала, чому, власне, я її запросив сюди, що просто ходять п'яні по селу, і це справді є проблема. Адже люди є військовими, адже люди є зі зброєю. Тобто, що треба зробити, чому вже зараз починає... Рік тому, я думаю, що нікого язик би не повернувся про це казати, та такого, напевно, і не було. А зараз з'явилося. То чому? Це ж також проблема демобілізованих чи мобілізованих. Це проблема армії, яка є безпосередньо проблемою суспільства. Чому так? Можна я скажу? Будь ласка, Юрій. Я думаю, що практично всі служили в армії, та? І те, хто, може, був в гарячих точках, я теж колись в свій час воював. Є два закони в армії. Військова дисципліна і устав. Так точно. Все. Не складушка. Є командир, і є два документи. И исполнение их обязано для каждого солдата, начиная от ефрейтора, солдата простого, заканчивая генералами и всем прочим. Если будут соблюдаться эти два правила, никаких проблем, никаких брожений, пьянств, скандалов, драков. Вы знаете, были у нас в войсках и партизаны, да, приходили, мы их называли в свое время, мы были срочниками, они были партизаны. Такая же самая дисциплина, как и у нас. И не было этих брожений через забор, пьянства, чтобы кто-то пришел часть пьяный. Даже это было вообще, это непропустимо было. Юрий Климович, так вот я хочу сказать, вот удивительная история, да, с одной стороны. Мілай Ніколаївна, допустим, не знає там, може бути, звані і фамілії. Однак я уверен, що і Сергій знає там конкретних людей, які благодаря которым это происходит. Потому что, действительно, если сержант, офицер позволяет этому происходить, то это и случается. А посадить у нас недавно попытались не кого-то из этих людей, а героя антитеррористической операции, военкома,
Жовтневого района. И вот я хочу просто в эфире сказать низкий поклон главе администрации Жовтневого района Виктории Москаленко, которая... Человека, который уже готов был написать заявление, уйти из армии, я такого, говорит, такого кошмара я не видел, такого беспредела, я не видел там на передовой. Она взялась его защищать, она как юрист подняла всех, кого только можно, и человека оправдали. А человека уже списали, причем так, ну ты давай напиши заявление тихонько там и пойдешь, и будешь крайним. То есть все тут, военная прокуратура, дознаватели, следователи, считали вообще в порядке вещей человека сделать козлом отпущения за срыв волны, шестой волны мобилизации. Давайте посмотрим сюжет. Друге судове засідання у справі військового комісара. У залі суду яблуку ніде впасти. Військові, мобілізовані активісти, представники громадських організацій прийшли підтримати бойового офіцера Андрія Приходченка, якого військова прокуратура звинувачує у недбалому виконанні професійних обов'язків. Люди вважають судити справжнього патріота ганебно. Підполковник з честю пройшов війну на Сході, а після контузії не сховався від армії, а продовжив службу у військкоматі. Он делает свою работу 100%. В силу того, что у нас есть спилка ветеранов АТО, я сам несколько раз в неделю бываю в военкомате. Вижу работу и корабельного военкомата, и Жовтневого. То есть это очень тяжело проконтролировать всех призывников. Очень многие морозятся, многие не хотят служить, скрываются и так дальше. И поэтому абсурдно такого человека, как он, который нас с вами защищал прошлым летом, то есть командовал дивизионом, сейчас судить. Волонтери-спостерігачі процесу мобілізації стверджують, люди свідомо ухиляються від отримання повісток. А низькі показники – це провина не лише військового комісара. Вони не беруть ці повістки. Мы к одним и тем же можем по 20 раз ходить на работу, мы приходим к ним домой. Это проблематично, при том, что у нас город 40 тысяч населения, мы друг друга знаем. Если судить, то судить надо всех военкомов. Андрій Приходченко – перший воєнком у Миколаївській області, якого прокуратура вирішила покарати за невиконання плану мобілізації. Юристи, ознайомившись з матеріалами, запевняють – справа сфальсифікована. Я вважаю, що це незаконні дії всіх, хто сьогодні хотів зробити людину невинну абсолютно винним. Це стара система, це система корупції, беззаконня, несправедливості. І я стала проти цієї системи. Чому ж така прискіплива увага саме до військкома Приходченка? Адже він не пас задніх. Товариші по службі і ті, хто не перший день знають підполковника, припускають, він не піддався системі, не став брати хабарі, отже і ділитись нема в чим. Після перерви суддя оголосила рішення, в якому зазначила, що військові прокурори не представили жодних доказів на підтвердження провини Приходченка в інкримінованому адміністративному правопорушенні. Натомість протягом судового розгляду з достатньою повнотою було встановлено, що під час виконання завдання п'ятої черги мобілізації підполковник Приходченко вжив усіх передбачених законодавством заходів з мобілізації людських і транспортних ресурсів у повному обсязі. Отже, справу Приходченка закрили. Виктор, мы уже в эфире. Я хочу вернуться еще к одному фрагменту нашего разговора о том, что вот всевозможные враги распространяют слухи о коррупции. Скажите, пожалуйста, Давиду Арахами все доверяют? Нет, ну я имею в виду, вот нету вопросов, да, относительно его порядка. У меня, наоборот, даже есть и извинения в его адрес, потому что человек страдает ни за что. Нет вопросов, по вине моего батальона. Нет вопросов в его порядочности, так? Давид Арахамия заявляет пару месяцев назад о том, что Сергей Пашинский, народный депутат, от теперь блока Петра Порошенко, наживается на военных поставках. Он, Арахамия, советник министра обороны. Он остается советником обороны после этого заявления. То есть это не ложь. Ну, в противном случае это была бы клевета, его бы убрали. Да? Пашинский остается главой, то есть народным депутатом.
Я не слышал никаких разборов по этому поводу. Вот разборки по поводу того, что Олег Мудрак вручил знак отличия за помощь армии Артему Ильику, помню, было очень много на уровне местного БПП. Просто разрывали Олега. Такие были гневные заявления. Кстати, как посмел? Кстати, по поводу Артема, ну, как коренной николаевец, я высказал свое мнение. Оппозиция на позиции. Там отслужите, потом придете, будете баллотироваться. Не суть. По поводу Артема, лично знаю, что он человек действительно искренний и щедрый. И Олега Мудрака могу поддержать, потому что это было на личном, как минимум на личном. Потому что знаю случаи, когда Артем сам лично помогал конкретно, а не адресно, не пафосно. В данном случае мы говорим не о персоналях, мы говорим о случае. Так вот, разобрали, раскатали его просто, ну уж так, как, по-моему, не раскатывали преступников военных. В то же время что-то я не слышал, чтобы, ну, в конце концов, коллеги, да, там, например, Андрей Алексеевич Водотурский, народный депутат, поднял бы вопрос по поводу вот истории с Пашинским, чтобы собралась фракция, чтобы были публикации по этому поводу, да? Никто не слышал, то есть, может, я что-то упустил? Да. Тогда вот цитата из Давида Арахамии. Совсем коротко. Вот послушайте, мы как-то собрались в шестером и принесли 170 миллионов гривен для помощи АТО. Большая весомая сумма. Я партнерам говорю, мы собрали такую сумму, но за это же время Министерство обороны неэффективно потратило более 20 миллиардов. Ответственность. То есть вот это к вопросу, я полагаю, о том, почему срывается шестая волна мобилизации. Может быть, я ошибаюсь, поправьте меня. Здесь как раз... Давайте. Знаете, наверное, первая волна... Они бы платили... 20 миллиардов. 20 миллиардов. Пустили бы на финансирование тех людей, которые подняли бы им там как-то суточные, которые на передовой находятся. То, я думаю, это было бы существенной прибавкой. Не, мы все знаем, куда можно было потратить 20 миллиардов. Меня интересует другое. Есть факт того, что эти деньги были потрачены неэффективно. Это проблема кадров. Вы слышали какие-то по этому поводу организационные решения? Кстати, 20 миллиардов не такая малая сумма, ее надо еще уметь потратить. Вот я сижу и думаю, как же ее правильно потратить? Как бы ее потратил я? Я так себе сразу не могу придумать. Я по поводу мобилизации. Наверное, я просто на собственном примере могу сказать, что первая волна, я там 11 марта был призван на 10 дней сбора. То есть я слышал раньше, что там собирают вот людей, там, да. Вот, у меня такого ни разу не было, вот решил, думаю, попробую, все-таки для меня как приключение. Но это приключение затянулось на год. Никто не знал из ребят, все думали, что идут на 10 дней. Как оказалось, 10 дней немножко затянулось. Я не жалею ни об одном дне проведенного там в АТО. Но вторая волна, вторую волну лично завозил как-то, меня там в отпуск, по-моему, после Зеленополя отправили на 5 дней, и мы гнали БТР и везли добровольцев, Ивано-Франковская, Львовская область, ну и так вот, как и тема аватаров, и они вот всю дорогу едут, и там, где останавливаемся, они выпивают, я говорю, ребята, говорю, вы понимаете, куда вы едете? Та все буде файно, товариші, сержанти, там не турбуйтесь. І коли ми, ну, їхати-то було далеко, остановились ще Солнцево, позицію, пам'ятаєш, була наша. Остановились Солнцево на ночлег, і от з утра приходить один із цих добровольців, і мені такий, товариші старші сержанти, підіть подивитись, який там автобус пострілений стоїть, автобус Богдан, повністю розстріляний, весь в кровищі, наших ребят розстріляли в ньому. Я говорю, наконец-то, говорю, вы понимаете, куда вы едете. Многие просто уходят, знаете, как в кафе там вдали от жен. А вот пойду в армию, там вот можно повеселиться. И как бы да, сам тоже... Да, процентов 20 уже на третий день на госпиталь потом с сосудами. Да, мобилизация, это вторая волна, она еще как бы не совсем понимала, куда они идут и что их там ждет. А третья волна, вот почему первая полная? На собственном примере... Как-то так получилось, когда я пришел в военкомат, там справка со всеми врачами, туда просто вписали мою фамилию. Я не стал возражать, я не из там, слабых ребят. Здоров, так здоров, все, пошел. Как бы дальше там, ну это просто уже третья волна, она понимает, что там реально ребята гибнут, что там все не так просто, как все это, блин, рассказывают, и вот начинается уже, я не знаю, как будет дальше, сейчас вот остались ребята совсем не обстрелянные, то есть вот как-то, ну, с нашей 79-й, вот мы как-то учились сами.
Потом начали учить тех, кто приходили вторую волну, третья осталась. Там учились еще и офицеры, вы добавляете об этом, которые прослужили по 20 лет армии и не стреляны были, и которые видели разрывы и падали тоже. Я думаю, дальше будет хуже. Солдаты их вытаскивали. Сейчас армия идет в правильном направлении. Сейчас младший командный состав – это в основном бывшие сержанты. У кого есть высшее образование, кому дали офицерское звание. И это очень хорошая европейская тенденция. Я телефоном могу сказать, вот да, допустим, у нас был командир взвода, командир третьего взвода, Грифон, ну это позывной Грифон, Максим, фамилию сейчас. Не суть. Да, сказать. Он действительно, да, это яркий пример, человек пришел лейтенантом, Мавлеем, тоже гражданский, пришел, имея кафедру военную, и сейчас, на сегодняшний день, он... Правда, под водяным, как вы правильно заметили, последний день, 5 ранений, наши парни их вывозили. Вот, не суть, нет. Я вывозил их 23-го ночью. На чем? На каком батальоне? На БТРе 2-го батальона. Зубенко был, Роман за рулем. И француз. Не помню, кто был. Художника. Да, художника, знаете, я забирал. Конечно. Это я был. Это наши все, это все наши. Я знаю. Поэтому они росли. Сейчас он майор. Я считаю, это достойный пример. Достойно. Это человек, действительно, за которого он с нами рос, как командир. Мы видели, он формировался, во-первых, как личность, так же самый художник. Это был у нас, ну, дитё, ну, понимаете, нам по 34, ему 24. Поэтому мы их хулили-лилели, по большому счету. Поэтому это яркие примеры. Война заставляет людей, учит опыту, учит взрослеть, понимать и так же самое руководить. Есть еще у наших экспертов комментарии. Пока к ним идет моя коллега, я напоминаю зрителям, что на экране телефона прямой линии, пожалуйста, звоните. И прежде чем эксперты включатся, я хочу дать одну совсем короткую цитату из народного депутата Андрея Алексеевича Вадатурского. «Давайте поставим крест на Донбассе и займемся более важными вещами». Ну, немножко вырванная из контекста фраза, он говорит о том, что ну сколько ж там можно гибнуть, в конце концов, бог с ним, с тем Донбассом, наверное, надо чем-то пожертвовать для того, чтобы сохранить жизни украинских солдат. И я, в общем-то, ну... Действительно, заголовок такой достаточно резкий, понятно. Когда читаешь, ну, в общем-то, из контекста его рассуждений становится понятно, что, наверное, ну, такая позиция может иметь право на существование. Можно я скажу? Вот, Сергей, пожалуйста. Не знаю, почему, но сегодня в районе часа дня мне позвонил мой бывший боец. Вот, он у меня служил срочно, он сам с Мариуполя. Говорит, я сегодня, говорит, 2 августа с Ростиком был, Ростик сам с Донецка. Говорит, приехал ко мне в Мариуполь. Ну, Ростик сейчас в Белоруссии, пока Донецк оккупирован. Говорит, а 2 августа он приезжал ко мне. Говорит, Серега, говорит, вы, говорит, только хоть не сдадите Мариуполь. Я говорю, не переживай, говорю, никто Мариуполь ну, не сдаст. Ну, я думаю, что... Переживают люди. Говорит, я хочу в армию, мы пошли в военкомат 2 числа. Нас оттуда выперли обоих, потому что один донецкий, второй мариупольский. Я говорю, что мне делать? Я говорю, собирай вещи, ну, говорю, едьте сюда. В военкоматах это отдельно, когда-нибудь, может, напишем сборник, да, приколов про военкоматы. Ну, мне, например, от первой мобилизации, прошу прощения, спасла тетя. Почему тетя, я так и не понял. Ну, в том бардаке приезжает мужик в костюме такой, задумчивый, знаешь, такой, говорю, я тут в армию хочу. Она так с улыбочкой говорит, ой, мужчина, давно водки не пили, на сырой земле не валялись. Я говорю, да вообще-то, как бы вы понимаете, ну, я на тот момент уже отдаю себе отчет, что это по сути боевые действия, то есть никакие это не сборы. Ну почему тетя, то есть не помечник черговый на черговый. Но я не удивляюсь, после февраля, когда работая, да, на коммунальном предприятии, когда ты пытаешься, я 2 месяца ходил на работу, не мог понять, зачем я хожу туда. Потому как куда ты не позвонишь, никого нет, никто не знает ничего. Я вам скажу, только-только Украину оккупировали, еще только Крым, и на Донбассе там только-только начинает что-то шевелиться. Прибегает мой очень старый добрый товарищ Сергей Черный и говорит, Ярослав, надо срочно что-то с этим делать. Я пришел в военкомат добровольцем, а там, говорит, рассказывают, ребята, да вы не волнуйтесь, а уже пошел призыв, да вы не волнуйтесь, говорит, нормально, вы там, говорит, повоюете всего 6 минут, наша армия против российской, говорит, больше 6 минут не устоит, спокойно сдадитесь в плен и поедете домой. Говорит, надо что-то с этими офицерами, с этими уродами делать. Так точно. Ну, кстати, пришел он в обладминистрацию, мы об этом, обо всем рассказали, доложили, опять-таки я не слышал никого.
ни одной фамилии наказанных, как бы, из тех, кто рассказывал, поднимал боевой дух призывников, рассказывая о том, что боль... Сергей говорит, да как это так? Чечня маленькая страна, говорит, она сколько воевала против этой махины российской? Две войны. Что вы рассказываете? Да ладно, вы не знаете, что там 6 минут повоюете и домой. Пожалуйста. Я хотела бы по поводу алкоголя немножечко еще коснуться. Просто не хотелось бы разделять. Вот там сейчас так звучало как-то вот первая волна, вторая, третья, орлы, а дальше пошли сложности. Я очень хорошо помню, когда еще в основном поставками просто... посылок занимались волонтеры. И мы с Дианой Петрини, ну и остальными, кто с Фениксами работал здесь в Николаеве, собирали, собственно, эти посылки, отвозили их на склад, и со склада уже они шли на передовую. Мы вынуждены были ввести практически периллюстрацию, потому что когда мы выдавали списки, когда мы объясняли, нельзя скоропорт, нельзя взрывоопасное, нельзя газ в воду и ни в коем случае никакого алкоголя, мы говорили «да». И потом приходит туда машина, нам звонят командиры, на хорошем русском языке объясняют все, что они о нас думают, потому что одна коробка воняет курицей сгнившей, из второй водка льется рекой, сейчас мы это все к чертям просто закопаем, сожжем, и посылок больше не будет. Мы вынуждены были ввести правило, что вы при нас открываете коробку, мы все это просматриваем, убираем запрещенку, запаковываем при нас все. И что, вот почему, на чем бы я хотела остановиться? Вопрос алкоголизма – это всегда вопрос ответственности или отказа от ответственности. Либо я принимаю эту жизнь такой, какая она есть, либо я начинаю от нее прятаться, пытаюсь покончить с собой, пусть медленно, пусть алкоголизмом, но покончить с собой. И вопрос ответственности. И бояться человеку, естественно, бояться смерти – это нормально. То, что человеку может быть страшно – это понятно. Ответственность его семьи, которая его поддерживает, потому что, как нам объясняли жены и мамы, но он туда приедет, посылку получит и расслабится, и отдохнет. И говорю, а ты понимаешь, стрелять начнут, он не поймет, куда бежать, и сдохнет. И ответственно будешь ты, что вы мне такое говорите, и в слезы. Только после очень некорректной речи начинало доходить, что это вопрос просто жизни и смерти. И кто-то из офицеров останавливал это и не позволял этому происходить. А кто-то из офицеров, вот то, что сейчас в фейсбуках у нас уже войны идут, ну вечер же можно отдохнуть, и в блиндаже можно. Я это читаю, говорю, ребят, ну какое можно? Вам пообещали, что всю ночь будет все хорошо? И это вопрос, опять-таки, ответственности. Либо этому позволяют происходить, либо этому категорически не позволяют происходить. До обысков, до чего угодно, но, по-моему, не до вежливости, когда вопрос жизни и смерти. И пока не ставится вопрос о том, что алкоголизм – это не просто там порок, плохая привычка, нехорошо, что это вопрос жизни и смерти. Пока не звучит вслух страшная статистика смертей небоевых по причине алкоголизма, до родных и до тыловых офицеров может не доходить, что они творят, да. Что их руками происходит. Олег. По-моему, стоит... Посылки проверялись и конец июня, начало июля, потому что они привозились в один лагерь, все распаковывались уже там по сигналу, потому что пошел алкоголь, а потом, да, упаковалась назад и уходила туда. Одних, вот этих, что... Можно я закончу? Да. И... Вот этот вот промежуток времени нужен. Не дать человеку пить, все возможности исключить. Там это было проще. Там легко это сделать. И человек там за 2-3 недели после 2-3 хороших артобстрелов до него доходит, что ого-го, пить не надо. Вернусь домой, закроюсь дома, сяду с кумом и напьюсь. Мелания Николаевна, прежде чем вы вступите, давайте послушаем зрителя. Пожалуйста, говорите вы в эфире. Добрый вечер. Добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте. Ярослав Владимирович, я вот хочу вернуться к той цитате, которую вы только что привели, по поводу того, что не оставить ли эту территорию, чтобы сохранить жизни лучших, да, из лучших, которые там сейчас пребывают, как мы все считаем. Никто почему-то не откликнулся из участников передачи, а мне интересно, что вы думаете об этом? Помните, когда заканчивалась Вторая мировая, Германия решила не бороться за Восточную, оставить ее на некоторое время, чтобы не было лишних смертей, лишних жертв. И прошли годы, и история сама вернула эту территорию в лоно страны. Что вы думаете, вот участники военных действий? Пожалуйста, я хотела бы слышать ваше мнение. Спасибо. Спасибо. Я только хочу сказать, что Германия была агрессором в той войне. А мы защищаемся. Впрочем, это мое личное мнение. Однозначно. Пожалуйста. Я скоро собираюсь назад возвращаться. Вот, и я скажу однозначно, что
Никто просто так эту не оставит эту землю. И рано или поздно, хорошо, даже так... если правительство примет какое-то решение в буферной зоне, дело времени. Тогда я давайте послушаем воєнних. Олег, пожалуйста. Ця війна не закінчиться. Вже є багато людей, для котрих ця війна не закінчиться. У них немає іншого мотиву. Там брати, там загинув. Тобто, розумієте, я колись сказав так, сам не думаючи сказав. Ви знаєте, там всі кажуть, ми захищаємо майбутнє, дітей. Не зовсім так. Я, мабуть, захищаю могили захищаю своїх родичів, своїх батьків, дідів. Чому? Є такий вислів, споконвіку батьківщиною вважається те місце, де в тебе похован перший кровний родич. Тобто діти, це само собою розуміється, ми як батьки не маємо, а це в нас заложено, зароджено. Так? Краще б так сказав, я захищаю могили своїх родичів, могили своїх друзів. Чому? Бо завтра, якщо прийде якийсь хворий імперської ідеї за царя батюшку і построїть там дворець дружби на нашій мішковці, я не зможу прийти на могилу свого батька, я не зможу прийти на могилу своєї бабусі. Так? Вже люди, до речі, 79-ї, хлопці, не пам'ятаю, як звати, такий невеличкий такий документ, був випадок з хлопцями. Він зараз четвертий раз має приїхати на ротацію. Всі питають, ну от що ти там робиш? Він каже, ну я не знаю, я от 2-3 неділі, все, не можу, треба їхати, бо там Санька, бо там Петька, бо там Васька. Вони вже залишились і... то нам афганський синдром, вибачте, я думаю, що сьогодні, якщо хто пам'ятає афганський синдром, я дуже, будучи навіть не підлітком, дитиною переживав, там, коли там у дворі хоронили там хлопця, так, афганський синдром нам покажеться так, цвіточками з синдромом донецьким. І він буде чому? Тому що почали з того, що поділили, що хтось має служити, а хтось не має служити. Тобто, чому... Хтось має очолювати опозиційний блок у Миколаєві та розповідати, що ми принесемо мир на нашу землю. Вибачте. Почому мир? Почому кілограм міра? Спросите, от вийдіть із нашої проходної, сліва один портрет, справа другой. Задайте вопрос. Почему нет, да, повестки? Віктор, пожалуйста. Я хотів би... Я б до батька задав вопрос, не до сина. Він не дорішив відповідати на питання. Я извиняюсь, хотів би просто сказати, очень просто віршиком першого класу, тільки треба його вдуматися і глобально познати. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою і ти, тут живемо, я і ти. І все. Про які здачі територій ми говоримо? О чому ми говоримо взагалі? Це бред. Это как бы говорится о том, что это когда слабого человека бьют, я, получается, отдаю. Но мы не слабые, мы воины света. За эти полтора года мы доказали, что мы действительно куда сильнее, чем о нас думали. Дмитрий, пожалуйста. Пожалуйста, Дмитрий. Потому что сила в слабости. Ну, я тоже думаю, ну, во-первых, начнем с того, как это, сдать Донбасс. А давайте подумаем о тех людях, которые там, которые проукраинская позиция, которые считают себя украинцами по сей день. Давайте подумаем о том, что, ну, что их же нельзя оставить, как так? И вообще смысл операции, мы провели такую линию и оставили. Я просто со многими людьми там общался, которым, ну, у них безвыходная ситуация, им некуда идти. Они видят, что здесь их никто не ждет. То есть это все красиво так рассказывается, там помощи и т.д. и т.п. от государства на самом деле... Ну, с этими помощями, разве что там один раз в магазин сходить. Они там живут, потому что им некуда деваться. И если мы просто оставим это, мы предадим этих людей, какая же мы тогда страна? Они разуверовались в нас. У меня есть хороший друг, начальник разведки батальона «Донбасс». Вот, он... Только про друга хотел, да. Нельзя говорить, он тоже оперативник. Вот, мы с ним разговаривали, он говорит, Сережа, я, говорит, сам же, ну, мы разнакомились, он сам с самого Донецка, с центра, говорит, когда это все... начиналось, он мне ярко в красках описывал, он довольно грамотный человек, бывший там, скажем так, силовиков. Он говорит, я все же понимаю, где ребята, которые контролируют, где исполнители. Говорит, большинство местных жителей просто разуверовались в
во власть нашу. Потому что в тот момент, когда надо было принимать волевое решение и заходить быстро, и все это подавлять на корню, сначала, говорит, монотонно слили Крым, а потом монотонно начали, блин, попускать. Да. Вот вы человек, в принципе, военный. Ну, просто не сейчас вы не в погонах, да? Но как врач вы в любом случае офицер медицинской службы. И в то же время вы, как, наверное, никто другой, вот здесь видите последствия этой войны, да? Вот эти отрезанные руки, ноги, психиатрические больные отделения и так далее. Вот, может быть, у вас на этот счет есть другое мнение? Ну, понимаете, если рассуждать, давайте отдадим Донбасс, потом отдадим еще что-нибудь, потом еще. Давайте Украину распустим, то и закроем на этом. Не будет государства Украины. У нас есть своя территория, проживают там украинцы, такие, как мы здесь, в Николаеве. Там же такие же люди живут и в Донецке, которые за Украину. И если их, ну, вы помните, когда войну еще то, что была, бросали гражданских, да, отходили наши войска, что было? Гражданских топтали, убивали, издевались и все прочее. Поэтому это наши люди, их надо защищать, им надо освобождать свою территорию. Спасибо, Игорь Поп, пожалуйста. Спасибо. Да, пожалуйста. Многие, с кем мы пересекаемся в студии, и мои друзья, и знакомые знают, что тема Израиля мне почему-то вот близка. Я люблю, да, ну, так получилось. Вот. Так вот, я хочу сказать, вот смотрите, давайте представим, что Украина – это такой увеличенный в размерах город Иерусалим. Вот просто представим себе. Опять же, кто помнит, кто интересовался, кто знает хоть немножечко, да, историю войн современного Израиля, их было 6 масштабных. Вот. Так вот, восточная часть Иерусалима была завоевана израильтянами, в 1973 году, в результате войны Судного дня. До этого это была территория Трансиордании. И попробуйте сейчас сказать израильтянам, что это не их территория. Они в результате войны зашли, как бы, не будем касаться там каких-то моментов древних, религиозных там и так далее. Вот они зашли на территорию Восточного Иерусалима. И попробуйте им сказать, они выполнили миссию по всем международным канонам. Часть стран на сегодняшний момент, нормальных, цивилизованных, например, Канада, не признает Восточный Иерусалим территорией Израиля, как ни странно. Но большинство стран мира все-таки признает, да. Но это так, это ремарка. Опять же, касаясь Израиля, ну, немножко в разрезе вот наших вот этих военных вопросов, как мне кажется, вот у нас не хватает героики, героизации людей, вот действительно героев, которые воевали и воюют в АТО. На войне, на нашей войне. Гинуть пацаны, они становятся героями для... Нет. Я имею в виду для большинства населения Украины не хватает героев. Потому что мы слышим, включая новости каждый день? Похоронили такого-то, похоронили такого-то, похоронили такого-то. Сырую статистику. Статистика, да, совершенно все, верно. Да, сухая статистика, к которой люди привыкли, они уже перестают воспринимать это. Как боль. Вот войны прошел, а военных корреспондентов настоящих не. У нас дело не только в военных корреспондентах. Я имею в виду капелланы поехали. Ребят, послушайте, не только военные корреспонденты, журналисты, кино, телевидение. Книга, сериалы. У нас вышел единственный сериал «Нацгвардия», да, который вообще прошел совершенно незаметно. Вообще незаметно. Хотя там был очень хороший актер, да, в главной роли. Он прошел незаметно, и уже никто не помнит, что такой сериал был. Так вот, таких сериалов должно быть все время, они должны быть. В кино, сериалы, программы. Должна быть героизация. Опять же, возвращаясь, я прошу прощения, немножко затянул, уже последнее скажу. Буквально на днях встретил совершенно потрясающий материал о израильском лейтенанте, танкисте, который, опять же, в войну, уже упомянутую, Судного дня 1973 года. Единственный пример в мире на сегодняшний день. Танкист в своем танке подбил 60 вражеских танков. Молодец.
60. Сейчас такого не было никогда. Ни во Второй мировой войне, ни на Кубе. Можно еще? Но, в детстве играла вот такие, дедушкой таки в шахту. Вот, там целая, есть статьи, есть книги пишутся, кино и так далее. Это людей показывают героями. И это как одна из это частей социума. Восприятия социума. Ну, собственно, вот это та проблема, о которой мы говорили. Мы, в общем-то, говорили, что будем говорить о демобилизации, но первое озвученное, да, это армия и общество. И как-то вот демобилизация у нас не очень, да, вот. Но зато мы очень много говорим о взаимоотношениях у армии и общества и о том, что это неразрывная часть одного целого. Давайте послушаем звонок зрителя. Наверняка будет вам что интересное услышать, поскольку уже вы видели, как отвечали на первый вопрос. Пожалуйста, говорите. Вы в эфире, мы вас слушаем. Добрый вечер. Добрый вечер. Возвращаясь оттуда, здесь появляются гранаты и так далее. Нужно подумать о том, зачем и как это предостеречь. Спасибо. Спасибо. К сожалению, гранаты, об оружии на улицах и, кстати, о преступности. Что, кстати, я понимаю, в общем-то, связано в том числе и с этим самым афганским синдромом. Мы приглашали представителей милиции на нашу программу, но что-то им не срослось у них, они не пришли. Однако, я все-таки очень хотел бы поговорить об этом, да, Сергей? Да. Первое. Было не один раз за последнее время в АТО. Каждый блокпост все проверяет. Бойцов вещи перетрушиваются. Вы не забывайте еще о процентовке пророссийски настроенных, пока еще они есть, сепаратистов, о, жителей, ну, Николаева и области, которые тоже, причем и новой почтой, большая часть это женщины, самое поразительное это женщины, сюда, и остальные. Да? Плюс криминалитет оттуда пытается какими-то окольными путями вывозить это, даже перекупая это у сепаратистов. Ребята, ни один здравомыслящий, нормальный человек не привезет домой гранату. Но, к сожалению, ведь не все возвращаются туда здравомыслящими, нормальными. Я имею в виду не то, что армия людей портит, а то, что кто-то туда идет, не, может быть, именно для того, чтобы привезти оружие там сюда. Слава, простите, ну, это как в большой семье. Да. Это как в большой семье. Есть и хорошие, которые... есть и плохие. Есть люди, которые адекватны, есть, которые людина. Неадекватны. Просто разумеешь... вопрос теперь, как это регулировать будет государство и МВД. Его, значит, не досмотрел. Конечно. Либо же он очень опять хитрый. Командир. Опять же командиры на всех уровнях. На всех уровнях. На всех уровнях. Сержант и пошел. Чем командира на этом пункте тоже пунктик. Сослуживцы, поэтому ЦТшный выключает. Мы везли 4 человек в госпиталь оттуда. Я говорю, ребят, садимся в машину, вещи, пожалуйста, на бетончик. Чтоб ни патрона, ничего там не было. Все перещупал, каждый шовчик. Собрал при мне, положил, я его пощупал, сел в машину, без команды не выходишь. Приехал в Николаев, сдал начальнику, все, говорю, он больной, занимайтесь. Хорошо. Была речь о героизации. Да, Дмитрий, пожалуйста. Я как-то в Мариуполь, мы 200-го завозили, в момент, когда комбрига ранила на операции был, на ЗУшке парня отвозили, и вышла девушка, ну, говорит, ой, что вы сюда приехали, так и так, вот вы здесь, теперь по нам могут стрелять. Вы понимаете, насколько люди, ну, не доверяют армии? То ли они понимают, что армия слабая, что она ничего не может сделать, как бы. Ну. Люди устали, от власть поменялась. Да. Мы, то есть вот вас бы не было, было бы все нормально. И это в тот момент, когда Мариуполь только начал там блокпостами обрастать, только началось это все там до выстрелов еще. Но все равно здравомыслие. Ну, люди уже тогда, они сомневались в нашей армии, что если она здесь, значит будет хорошо. Наоборот, уезжайте, уедьте, вас не будет и по нам не будут стрелять. И... Как Дмитрий, ну вот вы же только что буквально 5 минут назад говорили о том, что как же мы можем оставить этих людей. Я вам говорю, как народ думает, вы понимаете, как люди настроены. То есть они смотрят военных, вот, они только видят нас, и они уже боятся, вот, все, вы приехали. То есть тут какая-то, не знаю. Так, вопрос о том, надо ли бояться человека с ружьем. Александра Финькова, пожалуйста. Вроде как к этому, но немножко другое, но считаю то, что очень важно подчеркнуть. Вот то, что демобилизованному кажется, что ему не рады, что армию боятся, и вот к тому, что говорил Игорь, чего у нас очень не хватает в обществе. Мы были многими поколениями подряд воспитаны в сдержанности. То есть мы не улыбаемся друг другу на улицах, мы не заговариваем с малознакомыми людьми, ну, или очень немногие, или с очень большой скованностью это делают.
сейчас очень важно, чтобы мы, гражданские, встречая вас, в форме или без формы, все равно видно, откуда вы и кто вы, не стеснялись подходить, благодарить, пожимать руки, потому что человек, который пришел, то сейчас я обращаюсь к зрителям, к гражданским, которые здесь, в тылу, там не были, только смотрят новости, или вообще равнодушно к этому относятся, не знаю, как можно быть равнодушным, у некоторых получается. Человек, который прошел через войну, редко возвращается счастливым. Он возвращается в достаточно сложных эмоциях и чувствах. И когда человек в сложных эмоциях и чувствах встречает на улицах угрюмые взгляды, взгляды, которые отводятся, он это 9 из 10 случаев прочитает как то, что ему не рады, и это из-за него угрюмое лицо, это его не рады видеть. Возьмите на себя труд задуматься о том, кто у нас сейчас герои, кто у нас сейчас номер раз. В психологии есть такое понятие, как клиент-ориентированная терапия. Вот сейчас украинскому народу надо стать воино-ориентированным народом. Если вы видите воина, вы потрудитесь душой, подтвердитесь мозгами, подойдите к нему, пожмите ему руку, скажите спасибо. Научите своих детей замирать и благодарить, и улыбаться, и подходить к этим воинам, чтобы они понимали, что те единицы, которые позволяют себе нести бред о том, что зачем вы пришли, кто вы такие, это маргиналы, они есть в любом обществе, это, ну, погрешность. Это просто погрешность. Позвольте им увидеть то, что вы на самом деле чувствуете, то, что вы на самом деле думаете. Когда вы прошли мимо, вам стало неловко, вы перевели денег волонтерам, вы откупились от совести, но воин остался в ощущении ненужности. Победите привычку с детства к сдержанности. Улыбнитесь, подойдите, пожмите руку. Извините, спасибо. Нет, это правда, ну, действительно, вот это, ну, тут на это можно было, наверное, передачу заканчивать. Может быть, это квинтэссенция того, о чем мы говорим. Но я все-таки хочу, на самом деле, у нас еще есть время для звонков, и, пожалуйста, звоните по тому телефону, который вы видите на экране. А я хочу показать маленький фрагмент программы, которую снимала моя коллега Мария Савицкая, программа «Память священна». Опять-таки, вот да, раньше мы снимали там о ветеранах 41-й, 45-й, ну там какие-то конфликты где-то. А теперь вот мы снимаем о наших сегодняшних героях. Что чувствуют демобилизованные, возвращаясь сюда? Важко було звикати до цієї обстановки? До цивільної, да. Цивільної було дуже важко. Нерозуміння. Ми так, коли гражданські нас не розуміють. Це воно було дуже важко. Напрягали салюти. Да. Любі, да, це ж були ті і салюти напрягали, і свист напрягав, бо тому що коли він летить, вона свистить. Це напрягало все. Любий шорох, любий стук. Машинка тормознет, що так десь. Запишіть, воно зразу повертається, дергається, потом покривається. Ну це є, це реальність. Це не то, що якийсь без страх, це вже організм, свідомість в нас спрацьовує сама. Який захист працює. Ну, а так вже з часом спілкування так більш з рідними, воно виводило з того стану. Це з дружиною, з дітьми, там, з мамою, там, з батьками, своїми, з жінками. І воно легше стає. Тому що люди, які, з ким ти спілкуєшся, тебе розуміють набагато легше, ніж коли ти спілкуєшся з другим і задають провокативні питання. Пока шел сюжет, воспользовался зритель возможностью все-таки до нас дозвониться, вклиниться в нашу бурную дискуссию. Слушайте, мы вас, вы в эфире, говорите. Добрый вечер. Добрый вечер. Точка зору наших односельчан щодо мобілізації така. Якщо командири не наведуть порядок в своїх підрозділах, то бажаючих служити буде все менше. Тому що жителі навколишніх сіл, які знаходяться біля Широколанівського полігону, бачать весь цей безлад і п'янства, і вбивства, і бажання служити зникає. Тому що військові можуть вільно заїхати до крамниці на БТРі зі зброєю, в масках і творити все, що хочуть. Тому таке питання. Яка відповідальність? І коли командири будуть нести відповідальність за своїх підлеглих і за їхні вчинки? Дякую. Что, можно? Да, пожалуйста, и потом Милана Николаевна. Это перестаньте продавать им алкоголь. А возьмите телефон участкового и позвоните участковому. Участковый свяжется с их командиром, и они будут жестоко наказаны. Я видел, как этих людей наказывают на широком лане. У меня был в воскресенье, был свидетелем, привезли с увольнения человека, у которого прямая связь с Путиным.
Ну, это уже бред был, понимаете, уже человек допился до таких чертиков, что он... Ну, дурачок. Ну, Милая Николаевна, у вас наверняка есть несколько историй. Сейчас, Игорь, секундочку. Он же не был, понимаете, они все кричат, вот я поеду, я там настреляю, я буду таким героем, но только я здесь пью, и я поеду. А когда дело доходит до ехать, они берут свой геморрой, вспоминают. Кстати, по поводу мобилизации, вот эти вот кричащие, правильно, чувствующие себя виноватыми, извини, брата, перебиваю, вот точно ты попал в яблочко. Они говорят, если к нам придут, то тогда я. Он сидит на кухне за столом или начинает, не, а что ты туда поперся? Вот такие вопросы, то есть я постоянно слышу. Ты что, идиот? Да ты же не идиот. Я говорю, да я не знаю. Сейчас, секундочку, Игорь, я дам вам слово. Милана Николаевна, пожалуйста, чтобы не терять нить. Да, буквально, ну, декілька слів я не можу. Питання було так. Відповідальність. Чому вони приходять, ви чуєте, в БТРах, в балаклавах, з автоматами залітають в бари, кидають гранати. Так які гранати? Хорошо, що не РДГ. Света Шумової. А шум, як вони називаються, шумові гранати. В нас місяць назад опеклася жінка, але тут не за те. Ми не обвиняємо, наша вина теж є, але зараз підскажіть. Ми в червні 2014 року виконком прийняв рішення, відмінив те, що ми в 2009 році по клубнічці, це за неї йде мова, сама назва клубнічка. Ми відмінили, тому що там був час і ночі працювати, ми відмінили до 23, тому що всі злодіяння творяться вночі. В час, в два, в три, в чотири ночі. На нас господар клубнічки подає на виконавчий комітет в суд. Ми його програємо. Вибачте, а я собі думаю, є і рішення обласної ради, і є закони України. Під час проведення масових заходів не дозволяється продаж спиртного. Ми подаємо апеляцію, Одеський суд, наш адвокат, аргументуємо на Широколанівської масовий захід, масове скопичення людей. Ми програємо, ми програємо. Ми подали на апеляцію, ми його програли. Ми приймаємо рішення, ми на місяць по 3-4 виконкома інколи проводимо. Ми приймаємо рішення на основі міськради, хоч в нас воно було в 2014 році, там було більш розширене, заборонити продаж спиртних напоїв військовослужбовцям. Я їду на ефір, зараз там повно автобусів, уже тільки приїхали. І якщо подивитися, там метрів 350. Чоловік 200, хоч би одного в військовій формі побачила. Всі в гражданській йдуть в формі. Хитруни. Так, я бачу дзвінок глядача, втім хочу все ж таки почути Ігоря Павлєва, будь ласка. Добре, ну, Ігор, будь ласка. Хвилиночка, мікрофон. Почекайте, будь ласка, зараз дамо вас в ефір. Так, будь ласка, Ігор. Да. Хорошо. Я думаю, здесь прежде всего, вот мы можем тоже говорить о многом. Я сам бывший офицер, как бы, ну, служил в кадровых частях. И я понимаю, что приезжаешь в каждый гарнизон, в полк, и полк от полка очень сильно отличается, потому что в каждом полку разные командиры. Более строгие, значит, полк на высоте. И дисциплина, и боевая подготовка там на уровне. Где командир полка, там, будем говорить так, который ему до лампочки скоро осталось ему дослужить до пенсии, вот, и он хочет уволиться там поскорее, он уже об этом не думает, и, естественно, дисциплина находится на низком уровне. Так же самое я вот в этом сегодня говорю, ну, что происходит в Ульяновке, на Широколановском полигоне. Значит, мне кажется, что запрещать можно гражданским долго и много. Да. Если убрать водку с этих магазинов, значит, только цена поднимется за самогон. И они будут больше его варить и продавать. Вот. Здесь только сегодня, послушай, здесь только зависит от командиров. Послушайте, ребят, я говорю, только зависит от командиров. Конечно. Если офицеры находятся на уровне, друг друга. Да, если офицеры находятся на уровне, требуют, чтобы была дисциплина, ни один БТР не выйдет, ни один солдат никуда не пойдет, если за это будет наказан. А я понимаю, что там происходит совсем иное. То есть, да, потому что там нет боевых действий, все считают так. Поедете воевать, значит, там будет уже дисциплина другая. А здесь давайте мы отбудем свое время, давайте мы потренируемся, а там как будет, так и будет. А вы давно там были? Послушай, я давно там был, но я...
по разговорам слышу так. За Донецк, вот телезритель звонил, нет, спрашивал. Я думаю, что Милая Николаевна оттуда сегодня вечером. Давайте я скажу за Донецк, за Луганск, что происходит там. Вот я иногда созваниваюсь, я просто работал с этими областями там довольно долго, там с заводами. Вот, и люди, вот я недавно разговаривал с человеком с Донецком, он говорит, мы к вам не хотим. Я говорю, а чего вы не хотите? Это ж Украина, как бы. Да нет, у вас сейчас поднимутся тарифы, а у нас они низкие, на свет, на газ, на жилье. Вот. У нас здесь, ну, нам денег, которые мы там немного зарабатываем, хватает здесь жить. А если мы придем к вам, как мы будем жить? А правительство, как у вас сегодня, ну, распоряжается вами, ну, народом, как оно сегодня, ну, то есть у вас изменений к лучшему не происходит. Послушай, я говорю, как они рассуждают. Если мы здесь начнем жить лучше, если мы покажем, что у нас все изменилось в лучшую сторону, люди сами к нам придут. Как? Сами. Каким образом? Каким образом? Если люди захотят. Если пустят свой шанс остаться в единой Украине. Единое государство. Да мы не об этом, мы сейчас не об этом Крым. Говорим. Мы говорим, смотри, война закончится. Сел, ты смотри, машину, переехал через границу в Ростовскую область, и пусть там живет. Единое суверенное неделимое государство. Ты смотри. Олег, пожалуйста. Я должен буду еще приглашать сюда. Почнемо спочатку. Чемодан, вокзал, Россия. Правильно. Никому не нравится, пожалуйста, вокзал открытый. Все, не надо, у нас жить на тарифы не тяжелые. Тебе должен еще за ними бегать, уговаривать их. Мы здесь жили сколько лет? У России очень хорошая программа переселенцев. Это уже Дальний обещает. Восток. Дом вот, сразу дают. Конечно. Подводим. Сел и уехал. Давайте, если не нравится. Красноярский край, пожалуйста, туда. Куда хотите, туда едьте. Не надо нам здесь колотить. Давайте спочатку з ментальності візьмемо. Пам'ятаю 2008 рік. Мене вмовляють, знаю мінарований характер, вмовляють, Леже, не ходи до того ресторану чи до клубу той футболці. Чи 2006. Молодий Шевченко, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Не то, що там вона там ярка, там чи що. Я кажу, пацани, ну повірите, кажу, ну ніхто не троне. Вони думали, що я спровокую. Потім шуткували, я кажу, ти знаєш, просто ті охранники, вони, мабуть, не вміють читати. Ми пожартували, але давайте враховувати ментальність. Тобто кожен регіон в Україні має свій колорит, свою ментальність, як якісь ключові фрази, наприклад, Миколаїв, Тюша, Одеса, що там, і так далі. Тобто про Донбас. То люди, які були заселені на той час. Переселені. По-перше. По-друге, на сьогоднішній час, коли виросла на русском, я говорю, потребителі покоління нинішнє, вони подивилися, що батьки мантулять на шахті. У мене там Равіс, там хлопець молодий, сам з Донбасу, він каже, ну чого, я на шахті добре заробляю, каже, нормально працюю. Молодий хлопець, здоровий, гарний, ну, в міру, хотів сказати, упитаний, розумний, да, класний пацан, в общем, воєнний, отакий. І я радуюсь тому, що такі хлопці є. Але ж, коли я бачив, от ремарка, да, поставив машину, це в Донецьк, 2007 чи 2008, там по роботі, поставив машину, зайшов до магазина, взяв щось там поїсти, і ще дві бутилки пива. Іду, проходжу, бачу, йде чотири силуета, і вони так дуже технічно, ну це все ми проходили в 90-ті тут. До речі, зараз до зброї і до вирішення цього питання. І вони технічно розходяться. Я на автоматі розумію, що це хлопці гоп-стоп, і я знаю, як він працює. Тобто я технічно ухожу, картина, кіно не моє, ніхто ні слова нікому не казав. Один раз там два удари від першої пари. Пропустив, проронив. Мовчи, не повертаючись друг до друга, не питаючи, що і за чим. Я пішов собі, вони пішли собі. Тобто, у них це норма. Вони не побили, щоб забрати ті гроші. Тобто, вони так собі тренуються. У них там була своя власть ще при, ну, як, вони... 90-ті там просто не закінчилися. Не закінчилися. Там смотрящі, там подсмотрящі. Ну, тогда давайте вернемся к цитате из Андрея Алексеевича Гадатурского, народного депутата, главы
партии Порошенко «Солидарность» в Николаевской области. Так зачем нам тогда Донбасс? Чего мы тогда воюем? Может быть, он и прав тогда? А мысли-то куда девать? Но в то же время... Давайте сейчас Галицыновка скажет. Я не хочу быть с Николаем, пойду... Нет, я просто... В то же время звонит товарищ... Я просто хочу сказать, что тем людям, которые вот сейчас не идут, прячутся от повесток на шестой волне мобилизации... Они же тоже, наверное, слушают высказывания руководителя президентской партии в Николаевской области. Читают их. И, наверное, тоже начинают думать, что это же не какой-нибудь там, прости господи, глава оппозиционного блока. А это руководитель партии президента, так говорит. До речи, так, ну, наверное же, в этом есть какая-то логика. Чего я туда пойду? До професійних політиків. Якщо людина класний директор заводу, до речі, Сергій, казали, дякую, я вже не пам'ятаю, хто за якісь машини ви передавали, вам переказували колективу, дякую. Я не ошибся, так? Це тепловоз. Да. Люди казали, дякую, я вже не пам'ятаю, за що. Якщо людина производственник, скажем так, от станка, він хозяїн, він куркуль, як то каже, у нас казали, да. Якого ж біса ви його назначаєте головою фракції, щоб він писав професор, щоб він казав... Это ви о ком говорите сейчас? Да, это уже стало класикою. Давайте, ми как-то потерялись вот в намеках. Я кажу про те, що якщо ти політик, то ти маєш бути політиком. Тобто, якщо ми кажемо про цивілізацію, про демократію. Де відповідальність про владну коаліцію? Відповідальність. Тобто, УПК. За те, що може заявляти про сепаратизм. Не один созив Верховної Ради не проголосує за кримінальну відповідальність за прийняття чи неприйняття своєчасних законів. Вони скажуть, ні, ну, ребята, як ви розказали мені воєнний анекдот, у тебе жена гуляща, так у тебе ж теж. Гей, ну, все-таки. То есть вот эта игра в игру мы не играем, или игра в игру мы играем, то есть у нас иллюзия Инстаграма состраивает эту иллюзию. Про оружие возвращаюсь. Ни один человек, который постоянно обращается с оружием, лишний раз не понесет с собой, допустим, 1300 грамм или 1400 с двумя магазинами Макар там с кобурой. Не понесет он с собой боекомплект с автоматом. Будет возможность его снять? Он его снимет. Ни один здравомыслящий человек не будет у себя в Инстаграме выкладывать фотографии на фоне разбитого БТРа там, с двумя автоматами, там, с сигаретами. Зайдите туда, посмотрите. Когда говоришь, хлопцы, пожалуйста, не надо звонить, не надо писать, где вы находитесь, не надо фотографироваться возле знака дорожного населенного пункта. Идет пристрелочный обстрел, они все, ой, вот тут стреляй, о, чуешь, ну это ж... Говорите очевидные вещи. И понятно, я не военный, я вам говорю о том, про оружие. Мы закончим с этими гранатами и пьяницами, если примем закон об оружии. Да, отстрелят будут случайные. Как и здесь есть невиноватые случайные. Так вот, если каждый будет знать, что за такую выходку ему возьмет жбан, тут же я говорю, давайте выдадим лицензию охотникам. Если кто охотник, помните, как ездили на Кимбрскую косу, то сначала волков отстреляли, хренак отстреляли волков, да хрена кабанов. Пошли кабанов отстреляли кабанов, опять до хрена Олег, волков. Олег, давайте послушаем нашего зрителя. Говорите, пожалуйста, вы в эфире. Алло. Да-да, слушаем вас. Добрый вечер, это Петр Николаев. Здравствуйте. Я хотел вот вопрос о мобилизации. Я сегодня слушал радио «Эра», и там женщина задала вопрос, говорит, а почему вот, например, сын Авакова не воюет? Или и сын, где находится Порошенко? А где сын Гонтаревой находится? Вот в чем вопрос. Спасибо. Ну, я думаю, что вряд ли я или кто-то из присутствующих ответит вам на этот вопрос. Приедет кто-нибудь из... Сейчас выборы начнутся, люди будут ездить. Задавайте вопросы тем, кто может компетентно отвечать на них. Пожалуйста, Сергей. Кого-то из таких сильных политиков, я просто сейчас не помню фамилию, я не сильно в них там тактично разбираюсь, но 55-й бригады, командир гарматы, сын одного из очень-очень сильных политиков. Не Луценко? Кажется, его. Ну, я знаю, я могу сказать, что Руслан Кашулинский служит, причем просто человек ушел добровольцем с поста вице-спикера Верховной Рады. Так что да, есть... вопрос, чтобы уйти на фронт. Да, пожалуйста, Игорь. Вот смотрите, давайте еще одну сторону затронем, да, недоверие людей
к государству, да, вот в этом контексте, опять же, в военном контексте. Вот возьмем абсолютно бытовую сторону жизни любого человека. Мы все покупаем бытовую химию. В магазинах разных, она в принципе одинаковая в разных магазинах. Так вот, по такому практическому наблюдению, процентов 80, а то и больше, бытовой химии, начиная от дезодорантов, заканчивая стиральными порошками и всякой ерундой такой, произведена в Российской Федерации. Раз. Заходим в любой магазин электроники. Любой. Телевизоры марки LG, я извиняюсь за рекламу такую невольную, и Samsung произведены в России. И так далее, и так далее, и так далее. Буквально вчера, сегодня, прошу прощения, в Фейсбуке, уже не помню кто, человек выкладывает свежайшие фотографии. Два маленьких обыкновенных продуктовых магазинчика в Донецке. Заходит с черного входа, фотографирует огромное количество ящиков со свежайшей продукцией фабрики Рошен. И так далее. И таких примеров тысячи и тысячи. Люди смотрят, а с кем мы воюем? Нам все время говорят, мы воюем с Россией, российско-террористические войска, по-разному их называют, там, да, этих сепаратисты, боевики, российско-террористические, российские, разные вариации. Человек идет в магазин, покупает российскую продукцию. Как? Мы же с ними воюем. Откуда это все? У людей то, что называется сложным словом, когнитивный диссонанс. Банк России на центральных улицах. Да. Поэтому и вот это недоверие, оно складывается из маленьких-маленьких осколков, вот эта мозаичка. Так, нормально, да, скажем, в 43-м году там, или 41-м рейхсмарок поменять на советские рубли, да, где-нибудь там, в Москве. Нормально, ну у нас, да, пожалуйста, Дмитрий. Там патриотизма и, так сказать, чтобы народ поверил в то, вот там следующая волна мобилизации, то не нужно президенту просто на словах рассказывать, да я за 3 часа войну закончу, mm-hmm. да я вам по 1000 буду платить, которую, вот, где? Ты говоришь, уже выплатили, уже да? Выплатили. У меня ребята, я в эту акцию не попал, конечно, но ничего страшного. Крайний губернатор. Но те ребята, которые уже как бы реально слушали эти слова, ну, пустые слова. Да. То есть, ну зачем, как человеку туда идти, в что ему верить? Вот, да, рассказывает. Я завозил вот этого журналиста американского, Лойка. Вот когда он сел в БТР, я ему говорю, дядя, говорю, а что, ты не боишься? Ты же понимаешь, мы не то, что туда доехать не можем, там, ну, можем не доехать, а можем просто туда не выехать, не вернуться. Он говорит мне, да ты знаешь, говорит, если я здесь умру, говорит, у меня даже мои правнуки будут обеспечены. Вот если каждому мобилизованному бойцу сказать, ребята, государство дает гарантию о том, что если вас ранит, там, или вы, не дай бог, погибнете, мы сделаем так, что ваша семья там нуждаться ни в чем не будет. Но это только вот с экранов телевизора одни пустые слова, понимаете, звучат, и как народу вот это все слушать, просто верить. Штаты воюют всю жизнь. Сергей, секундочку, да, я просил вот в начале передачи, чтобы мы все-таки обращали внимание на эту лампочку, которая показывает, что у нас есть звонок в студию. Говорите, пожалуйста. Олег, послушайте, у нас зритель в эфире. Да, говорите, пожалуйста. Алло. Я мама участника АТО. Він прийшов демобілізуватися в марті місяці. До сих пор ми не можемо отримати посвідчення АТО. Нас з одного воєнкомата швидляють другий. І як ви хочете, щоб після того матері пускали своїх дітей в армію? Сергій, ви закінчили, так? Да? Спасибо, Сергей, пожалуйста. Ну, я думаю, что, наверное, вы как получается, человек, который занимается правами вот военными. Проблемами это самая насущная, в принципе, такая текучая проблема, которая сейчас есть. Не переживайте, месяц-два он получит свое удостоверение, но при том условии, что его выписки все находятся в военкомате. Мартовская демобилизация. У нас все, в 79-й аэромобильно-десантной бригаде, я хочу еще раз, извини, прости меня, да, пожалуйста, я что тебя перебиваю. У нас, я вам говорю, простой солдат, я там никто не мог. Нам все выдали, это без всяких проволочек. И я не буду говорить о том, что там это правильно. Нам выдали, мне позвонили, я демобилизовался. Хорошо, давайте. 10 квитня мы отремонтировали. Давайте вот перейдем к практической части. Сергей, дайте, пожалуйста, ваши контакты. Назовите организацию, которую вы представляете по защите прав военнослужащих. И я думаю, что не только эта женщина, но и, в принципе, те, кто имеет проблемы подобного рода, смогут. Вы можете сразу мне напрямую звонить. Только пожалуйста, озвучьте. Ближайшие, пожалуйста, вот 2 недели, которые будут. Я сейчас учусь. Ну, у меня переквалификация. И у меня
Мне можно звонить после где-то 18:30. Запишите мой номер 093-742-05-60. Вот. Если по таким... Повторите, пожалуйста, сейчас наш режиссер выведет на экран. 093-742-05-60. Это мой личный номер. Сергей, может... это Насов. Сергей, еще раз, как ваша организация по праву по защите права? Громадская организация «Спілка військовослужбовців». Вот. В принципе, уже много помогли с этими вопросами. Были такие проблемы, когда выписки не приходили с частей. По 79-й есть там вопрос один. Людей, которых попереводили по разным частям, либо они там уклонялись немножко от выезда в АТО очередной раз. Ну, скажем так, были свои нюансы. И... Которых незаконно вывели из опасности. Или... А? Там много нюансов. Незаконно отправили, да. Много раз. Одну партию удалось вернуть. Ну, да. Но кто моя это работа. Делал, почему поэтому? Это же не... Там не есть много... Есть случаи. Есть, да. Есть много нюансов. Но в целом это... И это есть много. Такая проблема, что очень много заявок сейчас с военкоматов, которые... Ну, еще не отработаны. Там всего два мальчика работают, вот, которые занимаются этим. У меня с ними контакт есть личный. Вот, и они говорят: Серега, ты реально пашем в поте лица, но из-за проблемы, что надо собрать выписки и отправить их в АТО, там должны их подписать, а не прийти назад, а потом мы их только фельдъегерской службе отправляем по военкоматам. Это все время. И плюс военкомата, вот, как военкомат, они должны дождаться вытяга с наказа, про присвоение. Тогда военкомат уже выдает ему участника боевых действий. Были случаи, вот у меня есть несколько случаев, когда вытяг потерялся. Вытяг нечаянно отправили в 95-ю бригаду, потом в 25-ю его нашел, а потом потерялся где-то в Житомире, понимаете? И вот сейчас это вот разбирательство, где же все-таки парни вытяг. Короче, военные достали карту и начали спрашивать дорогу. Ну, как-то так, да. Не совсем компетентные вот те, скажем, кадровые военные в штабах. И сурчуки. Да. Так, у нас есть звонок зрителя, но, пожалуйста, подождите буквально пару минут, Александра Финкова сейчас скажет то, что считает. К этому вопросу, кроме вот каких-то непоняток, да, скажем таким словом, которые случаются, когда потерялись документы, еще что-то, есть такой момент, когда люди, не привыкшие иметь дело с бумагами, со справками, просто не знают, что делать. Поэтому я перед тем, как шла на эфир, обзвонила и волонтеров, и власть, спросила, что у нас есть для демобилизованных. Значит, что приглашает обладминистрация? Да, значит, вот обязательно этот пассивник Николаевской области разработан. Я его просмотрела, очень хорошо он скомпонован. Что делать, куда идти, с какими документами, куда звонить, если что-то непонятно, и то, что касается, ну, там, психологической помощи, как и физиологической помощи, что с собой делать, на какие симптомы обращать внимание, ну, как помочь самому себе, с чем обращаться к врачам. То есть, прежде чем разочароваться в возможности получить документы, возьмите вот этот вот пассивничек и посмотрите, проделаны ли все шаги, или увидите, на каком шаге вы споткнулись, поняли, что ничего не получается, расстроились. Есть и опустили руки. Проблема. Вот этот белый пассивник выдают каждому демобилизованному, который приходит со своими документами, становится на учет. Большинство просто не приходят в военкомат. Забрали документы и теряются. Но есть такая проблема. Я общался с ними, поэтому у них нет этого. Так, уважаемые гости, эксперты, давайте все-таки вот пропустим зрителя. Пожалуйста, говорите. Вы в эфире, говорите. Алло, добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Ви знаєте, якщо ви приймаєте дзвінки, то, будь ласка, приймайте їх, а не розмовляйте самі з собою. Мене, будь ласка, як мені працювати? Я вас слухаю, кажіть ваше питання. Це перше. Значить, от ще коли був Янукович, я зустрічаю двох військовослужбовців. І кажу їм: хлопці, ви знаєте, що... Вони кажуть: ви народна армія. Я кажу: ні, ми не народна армія. Ви найманці, і вам завтра скажуть іти вбивати людей. І ви підете. І мені капітан дуже так відповів, каже: та ні, ми за народ і так далі. Так от, щоб ви знали, ви сьогодні воюєте проти народу України. Ви сьогодні порушуєте статтю 5 Конституції України. Це перше. І вас будуть судити люди. Ви їдете воювати на Донбас. А якщо завтра поїдуть, вас пішлють у Львов і скажуть вам там, що там сепаратисти. Що ж ви робите? Ви хоч голову включіть і... Добре, дякую. Тут просто є кому відповісти на ваше запитання. Будь ласка. Я вам... Сергій Єрпель. Я потім більше не можу. Я вам отвечу на этот вопрос. Военный, кадровый военный, это человек устава.
есть приказ старшего начальника, который его подписывает, и есть солдат, сержант и стартовый командный состав подразделения, который обязан, согласно уставу, подчиниться. Если приказ приходит на выдвижение в какую-либо точку, на какую-либо задачу, то есть несколько статей устава, которые защищают от тюрьмы самих военных. Не применять оружие по мирному населению. Разрешено применять оружие в ответ, потому что я лично сидел на аэродроме в составе 79-й бригады в Кульбакино лететь, оцеплять Киев на Майдан. Мы там были, я вам честно скажу. Мы там были, честно. И у нас была одна задача. Выставить блокпосты, не пропустить оружие в Киев и вывоз его из Киева, проверять машины. В случае открытия огня в нас, мы давали бы ответку. Хотели. Все. Хотели. Ну, у нас был такой приказ. Никто бы первым оружие не применил. А мы были на Майдане. Я не к тому веду. Но жизнь такая штука, что пришел приказ выдвигаться сначала на Чангар, потом туда в Донецк, и тоже никто первым оружие не применял. К нам садились чеченцы с батальона «Восток» на вертолетах. Просто они перепутали место посадки и сели нечаянно на Арабатской стрелке. Прямо вот у нас, между нашими БТРами. Мы бы их могли там расстрелять. Но никто не дал приказ, потому что не было нападения. Никто нам не давал приказ открывать огонь. Так же самое на Донбассе. Первый раз открыли огонь только в ответ. Да, поэтому, извините, кадровый военный — это такая работа. Конечно, безусловно. Но зато мы знаем, почему у нас в Николаеве будут голосовать за оппозиционный блок. Ярослав, ну хотел бы сказать человеку, который дозвонился, да, зритель, да, в принципе, мне понятно, что вы за зритель, и почему вы вообще сюда звоните с такими вопросами. Если вы, я слышал в возрасте, да, человек, вы должны осознавать, что такое есть Конституция Украины. В Конституции Украины четко указано, кто имеет право носить зброю на территории держави? Це військові, спецпідрозділи і міліція, правоохоронні органи. Особи, які мають право носити зброю. Люди, які носять на Донбасі зараз зброю, хто їм її видавав? Елементарне питання, щоб у вас не виникало якихось колібань. Що нам скажуть у Львов їхати? Не скажуть у Львов їхати нам. Слава Богу. Не скажуть нам у Київ їхати, бо там немає таких людей, які будуть виступати проти розподілу і розірвання нашої держави. Це інше питання. Будь ласка, вивчайте Конституцію України. На Донбасі сепаратисти, які взяли зброю незаконним чином, завезену з території Російської Федерації, коли часті наші стояли, позахватували хлопців часті, розбивали тих райвідділи Служби безпеки України, коли розрушали воєнні кімнати, незаконно. Незаконно. Ви ж це не задаєте питання, як у них виникла зброя? І оказується, вони хороші люди. Ви задаєте питання, хто були їхні куратори, да, які займалися. І коли наші хлопці зупиняли, вони підсилали по 500 гривень, платили матері, а по 200 гривень за дитину давали. Да. Щоб вони виходили і лягали під наші БТРи БМП. Спочатку ви спомніть. Коли Маріуполь був перший раз. Я вам освою, що якщо у вас пам'ять коротка, так ви спомніть, візьміть відеоролики за февраль, за март 14-го року. І ви ж чому не задаєте питання, а хто ці люди? А потім, коли їх Служба безпеки допитувала, вони кажуть, що матері давали 200 гривень, а їй самим 500. Бедность, мать всех пороков. Уважаемые господа, у меня вот как бы много всяких впечатлений, и давно у нас не было такого живого эфира. Я искренне рад, что тема настолько, на самом деле настолько вот горячая, что вызывает такие эмоции. Однако все-таки вот хотелось бы мне говорить о чем-нибудь хорошем. У нас есть замечательный сюжет о том, как, не дожидаясь, пока будут сняты очередные сериалы, героизирующие наших героев, собственно, рассказывающие о наших героях, как о героях, пока будут написаны и изданы книги, как уже сейчас общаются, просто вот такие военные, как вы, общаются с детьми, и что из этого получается? Замечательный, очень светлый сюжет. Давайте посмотрим.
Зустріч відбулася у досить теплій атмосфері. Дітлахи залюбки слухали волонтерів, сотню та задавали запитання. Про важливість таких заходів годі говорити. Підтримка для військових зі сторони підростаючого покоління вкрай важлива. Діти довго і гучно аплодували гостям та не знаходили слів для привітання. Емоції переповнювали. Тому зустрічали піснею. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина. Це ліси, поля, гори, холоди, нерідна, ти моя Україна. Сотня нещодавно приїхав з зони антитерористичної операції. Коли його разом з волонтерами запросили до дитячого табору, одразу погодився. З собою привіз подарунки від батальйону «Київ-1». Розповідав про те, що жоден військовий не піде в бій, не маючи при собі дитячих малюнків або сувенірних браслетів. Ці, здавалося б, дрібниці підтримують бойовий дух військових та нагадують, що вдома їх завжди чекають. Від дітей, тих же самих сиріт, дуже багато цікавого, дуже цікавих багато малюнків, дуже цікавих багато листів надсилають. І це бійцям допомагає духовно. Бійці йдуть з цими листами, з цими малюнками в бій. От. І наша перемога, вона буде завдяки таким дітям прекрасним. Сотня познайомив дітей з важливим для кожного військового атрибутом – аптечкою та наочно продемонстрував її вміст. Разом з вояком до табору завітали волонтери, які з самого початку бойових дій щотижня везуть гуманітарну допомогу на схід. Руслан та Сергій також розповіли дітям про свою роботу. Запевняють, дитячі подарунки та підтримка не раз допомагали і їм. Ценность этих встреч, она очень важна в плане моральном, в плане душевном, только потому, что, во-первых, мы видим безумное количество детей, ради которых ребята там находятся на передовой. Ну а, естественно, дети видят и слышат с первых уст, что происходит на передовой и насколько важна их помощь для передовой теми же картинками, теми же рисунками. Діти ще довго не відпускали гостей. Розпитували, розповідали про себе, розписувались на фотокартках, дарували подарунки. Старшокласники всерйоз замислились про своє майбутнє. Хлопці хочуть стати військовими, дівчатка – волонтерами та медиками. У всіх одна мета – допомагати воїнам АТО самостійно. Мені сподобалася ця зустріч, можливо, навіть не просто сподобалась, а заохотила мене задуматися над тим, чи йти мені в армію, чи, можливо, я, неможливо, я теж навіть хочу вже захищати свою країну. Мені дуже сподобалася ця зустріч з ними. І, як сказати, я хотіла побажати всім, що зараз в АТО знаходяться, щоб вони, як сказати, повернулися додому з перемогою, щоб їх чекали рідні їхні. Мені зустріч дуже сподобалась, тому що я дізналася, як люди живуть, як їм важко. І що наша підтримка їм дуже-дуже головна. Мужності, терпіння, любові. І хай знають, що ми їх чекаємо, що ми їх любимо. Ну от, собственно, от. Аля говорила о том, что мы только что увидели. Так что это тоже есть, и правда, здорово. Ты не обманешь. Люди добрые, я дуже вибачаюсь. Я в даній студії з'явився завдяки одній людині. Вона знаходиться на лікуванні в шпиталі. Її ампутували ногу. Олеже, будеш бачити, привіт. Річ в тому, що він... Олег Кравець, заступник голови обласної організації партії «Батьківщина». Тут не в тому річ спілкував. Я не знав просто, що він в шпиталі, не знав, що без ноги і так далі. Він там я бачив вже, як він підпригував там на одній по тій кроваті, коли по телефону балакав, та я там пацану поміняти, демобілізувати. Тобто в нього так це накипіло, наскільки він... Я, допустим, чоловік, да, я холерик, я імпульсивний, я завжди так розмовляю, підпригиваю. Тут от Олега слышать. І основна задача, я так понял, наша сьогодні, помочь хотя бы советом, я не знаю, личным опытом, там, проявлением патриотизма, героизма, я не знаю, то есть поменять ребят, провести мобилизацию для того, чтобы провели ротацию, потому что в этой ситуации там тоже из-за вот этих вот нюансов внутренних, неуверенных, люди тоже, просто
Ну, звучало от него как крика помощи от Олега, то есть надо пацанов поменять, и вот хоть ты тресни. И то есть я вижу задачу сегодняшней передачи в том, чтобы помочь с этой мобилизацией. Я не знаю. Ну, мы начали сюжет, начали программу сюжета о пресс-конференции, о брифинге военных. Потому что, собственно говоря, наверное, если бы власть об этом говорила, это было бы не совсем неэффективно. Когда военные говорят, почему Сережа там был, да, Таназ, почему там были другие. Потому что, когда они объясняют, поймите, мы не вернемся оттуда, наши братья-побратимы, наши друзья не вернутся оттуда, если вы не пойдете, вы не исполните ваш долг, ну, мне кажется, что еще может быть более доходчивым? Понимаете, какая проблема? Знаете, есть приказ, там, будешь ждать, все. Но тяжело объяснить жене, маме, ребенку, вот, что ну, вот, кто-то там, сосед, да, там твой, там, дядя из соседнего подъезда не хочет идти в военкомат. Нет, вот Олег же говорил, что есть замечательная аргументация, ко мне сюда придут, да, я тогда да. Встану из-за стола на кухне. Папа, ты сколько еще там будешь на твоей работе? Давайте уже, пусть вас меняют. Ну и что ты ему скажешь, тому ребенку? Что Боже, кто-то позор. Не хочет. Это чистый ужас. Это когда вот сейчас вот был... Оно, знаете, оно можно отстоять дальше. Ты стоишь дальше, и все там без ротации, нормально. Будешь работать. Но приходит срок. Семья, знаете, как тяжело, когда сроки переносятся. Я когда был за границей, знаете, вот едешь на 6 месяцев. И ты знаешь, что через 6 месяцев ты должен вернуться. Прилетает самолет, там, нерадивый. Парень немножко темнее кожи, бьет трапом самолет, самолет уходит на 2 месяца на ремонт. И нас 2 месяца не могут поменять. Такая тоска на душе. Потому что ты настроился на замену через 6 месяцев, а тебя меняют через 8. Вот так же и там. Тяжело на душе, но все равно переборят. А еще хуже дома, микроклимат в семье, который разрушается. Давайте послушаем, сейчас секундочку, давайте послушаем зрителя. Это уже последний звонок за эту передачу. Пожалуйста, говорите, вы в эфире. Добрый вечір, да, говорите. Добрий вечір. Добрий вечір. По-перше, дуже хочу подякувати нашому миколаївському телебаченню, що ви таку раз в неділю зробили передачу. Можливо, її навіть треба повторювати на другий день. Це перше питання. Дивіться нас в інтернеті, там є усі записи. Ну, не всіх є інтернет. Я людина в віці, в мене немає інтернету. Ну, це як найбільше. А по-друге, я хочу подякувати цим нашим бійцям. Вони такі, я хочу сказати, мужні, крепкі. І так, як я мама, мені їх і жалко дуже, що вони зараз так жарко, вони бідні в тих окопах. Але переживіться і не звертайте уваги на ніякі провокаційні питання, от хіба що дядько тепер переді мною це казав. Ви, наша нація, ви наша гордість, ви наші сини, ви захищаєте нашу рідну Україну, в якій ми живемо. Яка вона? Погана чи хороша? Вона буде дуже хороша. Вона і зараз хороша. І буде ставати ще кращою. Я вам дуже, діти, дякую. Держіться, бійці, і ніколи не здавайтеся. Вам сили і крепості. І вам повезло, що у вас немає інтернету, бо таких в інтернеті теж дуже багато, і ви бгаєли весь час, щоб від них відбуватися. Дякую, дякую вам за добрі слова. Ви б бачили, як посвітлили обличчя у хлопців. Справді, це дуже важливо, це те, про що Аля казала. Наш час добігає кінця, і є люди, які... Практично нічого не сказали. Ну, у нас тут є, до речі, представники служб соціального захисту Миколаївської облдержадміністрації. Якщо є, шановні дами, то, будь ласка, кажіть зараз. І будемо вже закінчувати. На жаль, скільки б у нас не було часу, а його все одно не вистачить для того, щоб обговорити таке важливе питання. Будь ласка, ось мікрофон, кажіть, будь ласка. Для нас, представників соціальних служб, звичайно, ті вже, хто повернувся, демобілізовані, це та категорія, з якою ми працюємо, з якою ми чекаємо, і починаючи від обстеження, вивчення потреб, і потім, уже маючи весь арсенал тих можливостей, які є в соціальній службі, ми намагаємось надати допомогу. Звичайно, от сьогодні говорили, яка важлива, необхідна допомога
психологічна підтримка дуже важливо. І, на жаль, недостатньо сьогодні ще готових спеціалістів. І тому ми вдячні за підтримки облдержадміністрації наших депутатів, які прийняли рішення, і з обласного бюджету залучено 99 тисяч гривень для того, щоб працювали кризові психологи саме з такою категорією. Ось, да, є така допомога, і сьогодні вже працюють психологи, і працюють вони не тільки на території міста Миколаєва, але й на території Миколаївської області. Тому якщо є така необхідність, і ви знаєте про тих, кому треба така допомога, будь ласка, звертайтесь до управлінь соціального захисту, да, до всіх тих соціальних служб, які ви знаєте, обов'язково таку допомогу ми знайдемо і скажемо, до кого треба звернутись. Санаторно-курортне лікування. Люди, які повертаються, дійсно вам необхідно таке лікування. І також виділені кошти із обласного бюджету. І сьогодні 2 мільйони 280 тисяч гривень для того, щоб ось як демобілізовані учасники бойових дій. Сім'ями вже можна. І вже можна сім'ями, так. Сьогодні внесено. Буквально розмовляли з губернатором, він говорить, Сережа, говорить, проблема, 68 сімей тільки согласились їхати. Так, так. Говорить, тому ми говоримо про те, що... По тижню, по місяцю, бо не знають, про що розмовляти. Яка сьогодні програма, вона є сьогодні така. Будь ласка, говоріть про це, що учасники бойових дій без сімей, поранені і інваліди з членами сімей мають сьогодні можливість оздоровитись. Сьогодні вже розпочинається, буде працювати і державна програма також по оздоровленню. По оздоровленню. Забезпечення технічними засобами реабілітації. Це на особливому контролі. Ті хлопці, яким дійсно необхідна ця допомога, вона надається в першу чергу, так і теж на контролі. Тому всі питання, які соціального захисту, соціальної підтримки, вони всі ці питання можна вирішити, звернувшись до управлінь соціального захисту населення. Якщо це сільська місцевість, то при кожній сільській раді працюють працівники соціальні, які також ваші потреби, в всякому разі, ви їх скажіть про це. Скажіть про ці потреби, вони обов'язково знайдуть свого адресата. Дякую вам. Ну, так, будь ласка, Сергій, буквально хвилину, бо ми маємо вже виходити з ефіру. Кажіть, будь ласка. Так. Хотілося б обратитися к ребятам, які будуть обращатися. Якщо там от тільки що були телефони вашої організації обласної, просто я знаю, є багато випадків, коли або не сильно компетентні на місцях, особливо в області, вот, либо какие-то форс-мажорные обстоятельства, то, пожалуйста, обращайтесь дальше, выше, достучите во все двери, и вам откроют. Обращайтесь сразу напрямую вот, в областной центр. Вот сейчас телефон Сергея Танасова на экране, если что, звоните. Или звоните мне, вот, попробуем. Пока проблем нерішених не було. До речі, сьогодні Миколаївський район, управління соціального захисту відправили діток, учасників бойових дій в Рибаковку на оздоровлення. Це кошти виділені з місцевого бюджету. Да? Да. Дякую вам. Ну що ж, незважаючи на те, що дуже багато про що йшлося протягом цієї програми і було дуже багато негативного, втім, все ж таки, дуже приємно, що не тільки ну, сюжет, як ми подивилися і згадали, що позитивного все ж таки більше, а і що люди нам телефонують саме з такими настроями, саме з такими словами. І я впевнений, що саме ці слова, ось ці жіночки, що нам телефонували, вони є квінтесенцією ставлення нашого українського народу до своєї рідної української армії. Народної армії. Дякую, що були з нами. До побачення. Дякую.